я просто приходжу на тебе, ти там стоїш, ниєш, башмак у роті. Бора 3200 десь. Нормально, нормально. Але в чому перевага? Я приходжу на 10-й хвилині і натискаю тобі грівси просто. І все, і що ти? І ти завалив одразу. Грівси плюс цей... дають, звичайно, супер бонус, коли у тебе одні буцов спід допомагають. Потім я йду в ліс. Які буцов? Те до брасера і майже жавелін вже наверх. Ну це ультимативно звучить. Потім я йду в ліс, і я купляю ул. Потім я йду в ліс, ще через 2 хвилини я купляю пайп. Потім я купляю крімсон, потім натискається все в файті, і ніхто не помирає. Прекрасно. У мене є відеодокази навіть. Я просто я шоці. Кліпи навіть я, бачив. Я дивлюсь її у регіон кваліфікації, а у мене чому тут просто тупо зараз. Ніша грає, Чак Паланік з'явився якимось чином. Ну тут просто, просто збірна. Я... І жесть. Крапочка з гільдією Сирок. Це... Угу. Хто? Поважно. СФ не заблокували в нас. Ні, це найгірше, до речі, гільдія. Краще тільки гільдія Always Wanna Fly. Бачите? Да, на В, да. Це ми знаємо. SFFP, до речі, дійсно. ВД. О, такі герої. Бач, забанили Вілку, забанили Вівера, а випустили ВД і СФ. Тут треба вибирати, кого з героїв ви хочете випустити, кого хочете вибрати. Ну, бо ДВ і Вівер. Тобто ДВ... Ну і плюс Брюмастер Венга, це герої, які не були в бані. ДВ вони над Вічдоктором, да, банять? Ну, виходить. Ну це лінія, на яку він приходить, почувається комфортно. Я не знаю, я поки що не бачив жодного героя, який може щось йому зробити на першому рівні. Так в тебе радік на першому рівні. Так, у тебе просто... А що зробити? Та нічого, певно, дійсно. Тебе радік, який тебе хілить. Що це взагалі таке? Ну цікавий бан Марсі, до речі. Марсі? Марсі цікавий бан. Можливо, тому, щоб не... Хоча навряд чи це буде прям трійка в ОД, щоб з Марсі там на лінії якось прикольчика створити. Пост 4 в них грає на Марсі у Ван Він. Ну так. Да, навряд чи ми б керрі побачили. Там Гюнтер але... нормально бахає. Якраз таки у нього ніхто не беспокоїть. ВР прибрали. Та що, дивитися треба, що вони пріоритизують. Ну дивіться, у нас в тіні все ще не пікнутий, не банений. Я відчуття, що дійсно в сумі, Блак правильно казав, воно, типу, в пабліку, воно не супер відчувається, бо люди грають розхлябано, можуть йому десь підфідити в соло, але якщо брати в сумі на просцені, йому не вистачає шкоди на бёрст. Це дійсно так. 10% там, 2 стрінджі там, 10% на цьому, вибачаю, на 3 гребі, мінус трошки шкоди, мінус 2% з таланта, мінус 10 просто флетової шкоди з таланта, і все в сумі воно дає, що на 20-му рівні у тебе не так то і... Ну, у тебе присутній бёрст, але не такий ультимативний, як раніше. І дійсно воно трошки, можливо, вплинуло. Хоча все одно все ще з'являється. Тому дійсно ти правий, можливо, і можна тіні. Тоді нам треба якийсь флекс фронтлейн, типу, я не знаю, Пангольєра того самого, Dragon Knight може з'явитися. Тіні все ж таки з'являється тут. А 4 чи флекс? А от тут з'являється тіні. Так, ну просто може і на керрі, розумієш? Так, тому ти прикол, що це флекс-герой. Так, це 4, його можна. Їх, скоріш за все, і треба. З цим тосом, мені здається, він тільки як 4 виглядає. Типу, керрі теж можливо. Так, тос жорсткий, це дійсно так. Або навіть на мід проти СФА. І тренд протектор. Швиденько у нас, до речі, розпікується герої. Худвінг. Клас. Про яку всі забули, з'являється зараз. От, до речі, це здається попередньої команди. Офлейнер, чи це в Yellow Submarine було, чи це можливо їх опонентів. Там офлейнер награвав такого героя, як Фуріон Пост-3. От, мені цікаво, тому що, знов-таки, в нас тренти худвінків не популярні, а от бетрайдерів все менше беруть, тімберів ми взагалі майже не бачимо. Що досить дивно, насправді, так. Бо бетрайдер 3 виглядає, як начебто не самий слабкий герой. І по лінії, і по грі в цілому. Бістмастер теж як опція, ламати дерева. Але тіні Бістмастер виглядає як не дуже зручна лінія, тому чого? Це вже... Да, це тіні керрі за чилі. Два мілішники проти трента. Ні, я просто кажу, що це опція флексу в них тепер вже відсутня. А от, і відповідно... Що типу, давайте, я знаю вже план. Інвокера в мід, який буде лакріті вішати на тіні. І ця машина просто з двох ударів вбиває всю команду. І огра, щоб... І огра на три. Нормально. А Бетрайдер все ж таки з'являється.
І оце, схоже, дійсно вже готова лінія в офлейн для колективу One Win. Так, це біст, ти правий повністю. Це Тіні ВД і біст Бетрайдер. І просто ластпік залишають собі для Чіри. Так, а, блін, ну Сларка ти собі в 23-й, в принципі, ну я думаю, його заблокують. Тут же Сларк досить непогано виглядає, ні, проти цих героїв зверху. Та насправді Сларк не пробиває тіні просто, ось в чому проблема. Це self-carry. Дивись, яка ситуація. Він не встигає просто навіть настакати об тіні. Ну тобі ультимейта одного недостатньо, щоб настакати об тіні, тільки ти закінчується ультимейт, ти помираєш за секунду. Ну, це Сларк, знову Сларк бачиш, нахайпили всі Сларка, казали, що ой, во, це Баракуду зробили, реген нереальний. Просто Баракуда. Розбирайте цю імбу, поки гаряче, поки дають ПТСи, беріть. І ще й підняли Баракуду. А Баракуда фуфло тотальне. Сларк просто не може пробивати цих жирнішей. Ну просто не може. Він не встигає настакати і вже помирає. Тому, ну, тут я би, звичайно, що... Так, інвокер, ти кажеш. Та ні, все одно буде One Win 24, тому давайте поки подумаємо над варіантами. Ну, до речі, блокують мідерів One Win, тобто вони все ж таки думають в бік саме... Керрі СФ. Керрі СФ, як і казав Єгор. Угу. Які в нас ну, опції? Прибирають контрпіки Панголіру. По грі. Ну, або Інво, або Панго. А нема відчуття, що типу поставити якогось мідового тіні і просто докинути Манкі Кінга? Та думаю, ні. Не хочеться. Як вам Шторм? Ну, всі рубають дерева. Ну. Шторм не в бані, клас. Хоча, я ж кажу, мені подобалася опція тінь мід, просто треба вдало його реалізувати. Якщо він там хоча б пару ігор награвав на цьому тіні, це можливо і візьме, чого б ні. Але я погоджуюсь, що Underworld дуже сильно закриває тіні, без варіантів, дуже багато білої шкоди знімає з нього. Треба з цим щось думати. А, і Берста того самого не буде. Я так спіди не можу. Єдиний варіант Урса мені вверх подобається. З Урсою начебто реально круто виглядає, тут на всіх є. Чесно кажучи, Урса і вниз виглядає супер круто. Так, да, і у Найтпульс перший пік. Можливо, от якраз таки вони Урсу заберуть, SF в мід поставить. Да. Є така опція, я дійсно. Я не уявляю, якому герою SF може в мід програти от прям в соплі зараз. Ліна? Ні. Нема, так. Снайпер? Там, так, да, рекойли. Снайпер він не да. Там койл, рекойл, хі-хі-ха-ха і... Зевс? Теж стоїть. Ну да, ми вже говоримо. Ні, дивись, ми, да, ти говориш, просто постояти, ми можемо назвати тисячі героїв. Питання в тому, що, ну, щоб прям винести і так, знаєш, щоб закрити. Ну, це складно, так. А, тому тут така ситуація. Але дійсно є Шторм. Дійсно є Шторм, і це, звичайно, що досить дивно. Ні, просто, що він взагалі не так, опинився. Мені здається, навіть ну, знизу вони не бояться Шторма, бо у них СФ. Так, а зверху ти вже не хочеш в СФ брати, бо точно отримаєш в обличчя СФа в міді. І вийдеш абсолютно бідним. Опа, Баракуда приїхала. Баракуда. Вниз мені подобається все ще Шторм. Давайте будемо розмірковувати над варіантами One Win. В них сайдлейни з вірогідністю в 90% точно вже пікнуті. Найкс в бані, і це все-таки Шторм з'являється дійсно для Найтбульс. Знизу Шторм, керрі СФ, все ж таки, як казав, як так? Ти і казав, Єгор, все абсолютно вірно. Ну, просто досить дивно, що цей герой залишається настільки довго і дійсно ігнорувати його. Так, зараз тіні міди, гарна керрі. Let's go. Let's go, face as void. Темпларку самі забанили, та? А як вам, ну, Драгонайт, я не знаю, але... Тавер демеджу... Не знаю, мені здається, все ще Ліна виглядає досить таки непогано. Закриє потребу в магічній шкоді. І може нормально... Немає враження, що фронтлейну тупо немає One Win? Ну, типу, Beastmaster... Є, але просто від Бетрайдера підвозити Рора, грати і так далі, і від прокаста тіні. Чесно скажу, ну да, немає згоди, але все одно. ДК, Праймал, вони ж... Ну, і Та начебто у тебе сам тіні фронтлейном являється, розумієш? Ну, він так, просто так, йде перший, правда. Стрибає з блінка, і йому срати. У нього 3500 здоров'я на 10-му. Що цьому герою з шаблею 2700? Урса з'являється, Єгор теж його пропонував. І мідовий тіні все-таки, дійсно. Це дійсно буде мідовий тіні. Ну, Урса цікаво, круто. Цікаво.
Чесно кажучи, мені Урса в Диз набагато більше подобалось, ніж Урса Верх, але і Верх теж проти Андерлорда дійсно теж закриває дуже багато питань. І який саме план дій у Андерлорда на такій лінії? Ну, тебе тут не врятує ні Ring of Protection, ні другий Брейсер, ну, нічого абсолютно. Не і знаю. Вкачана пасивка теж. Не знаю, ну нічого. Просто фрі фарм Урси. Андерлорд теж фрі буде фарм, фармити. Та. Він теж буде фармити, важко його якось там супер загнобити. Не знаю. Важко. Загалом мені подобається Урса. Я думаю, що один він виграють, бо рішення тіні від поставити круте проти шторма. Це, ну, те, що я сьогодні просто зранку казав, то, що тіні від це прикольна тема. Дуже багато бершкода і Урса тут абсолютно фрі. Мені здається, що вони виграють. До речі, про Урсу яка грань там? Та тільки ти одну береш, оця друга, я не знаю, мені кажуть, це імба хтось писав, я пам'ятаю. Ні, взагалі там дві грані сильні. А що друга? Який з неї про? На час негативних ефектів. Ну, Фурі Свайпс там. Так у тебе Фьюрі Свайп з талантом на 10-40 тримається на герої. Так що довше, корозія, башер, все що завгодно. Ні, так чекай, башер не працює, на шмотки хіба працює, там написано тільки на спили, я от і читав. Мене цікаво. Це все неважливо. Мені здається, просто вони краще грають. От що, я простіше. Чесно кажучи, мені драфт знизу теж непоганий, але Керрі СФ, я не бачу, як це працює, щоб прям він вигравав, перемагав. Розумію, це буде фізовий СФ. Мені здається, просто надійніше виглядає дійсно Урса. Я сам люблю цього героя, і я не бачу тут взагалі проблем для Урси просто повбивати всіх. А лінія буде комфортна, і нафармить він точно. Ну що ж, добре, друзі. Це ж Мункуші буде на Урсі. Так, друзі, це має бути Мункуші, а я знаю точно, що цей чудовий, прекрасний і дуже захоплюючий матч ми подивимося разом з спонсором цієї трансляції DigiBet. Друзі, а нам час після цієї прекрасної плавчики передавати слово для коментування прекрасної серії нашим прекрасним коментаторам. А от ти не вгадав, Богдан, бо тут тільки один поки що коментатор, але це ще не вечір, тому ти так наперед вже забіг. Дякую, колеги, гарна робота сьогодні, оцю першу половину дня. Будемо спостерігати далі баталії Ванвін проти NP. Цікаво, що вийде з цього. Зараз тренд може загинути на ФБ і здобуває це вбивство саме респект. Просто бігає Віч-Доктор, випалює, але Вітюн на СФ теж тут нормально розійшовся разом з Воріком. Вже два фраги для NP і знову рівний рахунок, бо Sweden Strong забирає героя. Що ти кричиш? Що? А, Скеві з ним народження. Так він ще не прийшов, його ще немає. Стрибок від Урси, Ворік теж помирає. 3-2 вже рахунок. І що ми маємо? Мені важко сказати, на чию це користь, якщо чесно. Взагалі не зрозуміло, на чию це користь. Ну, напевне, хто ФБ зробив, той молодець. Ні, тепер точно вже на користь Радіан. Все, тут всі питання відпадають. Вони і ФБ здобули, і Віч-Доктор забрав, і 4 фраги зробили, і руни підконтролити встигли деякі. Тобто все точно супер. А ось і іменинник Роман Паскевич прийшов. Вітаю, Роман. Алло, мене чути? Що, тобі вже є 18 чи ні? Нарешті пиво буде тобі продавати в магазині? Так, може, чи ти мені сьогодні щось підгониш? Може, якийсь оболонь чи чернігівське? Ні, тільки різдвяне. Чи цей старий козел, чи як воно називається? Я не вірю, що тобі є 18, тому що... Я документ покажу. Добре, документи можна підробити. Що тут цікавого, поки мене не було, відбулося? Та нічого суперцікавого, драфти відбулися. Ну, насправді, ліворуч прикольно, мені здається, закрили драфт цим Урсою, хоча праворуч такі герої, як Шторм і СФ, ну, викликають деякі побоювання з приводу того, чи все буде окей тут у Ванвін. Чому взагалі я кажу про якісь побоювання? Нам-то загалом начхати, хто виграє, правильно? Але деякий інтерес у нас все-таки в цьому матчі є. Ну, ми б хотіли, щоб 2-0 закінчився матч, правильно? Це правда. Ти. Правильно. От, щоб швидше почався матч Наві. Тому я і сказав зараз про побоювання, тому що Ванвін номінально команда сильніша. А от NP непоганий драфт має. Тут як подивитися, коротше. Ну, я за втюне 100%. Ага. Бо вболівати за українців треба. Угу. І я вважаю, що його треба підтримувати. Ось так от. Тобто ти тримаєш лінію підтримки українців. Так, ви, друзі, так. Теж тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. І вболівайте за улюблені команди. Я сподіваюся, що це Натус Вінсери і ніяка інша команда на цій кваліфікації. Будь ласка, нехай це буде саме так.
Так, ну добре. Про СФ ми з тобою, я думаю, неодноразово вже і піднімали цю тему, що герой дійсно виглядає дуже непогано, але в нього є один величезний мінус. Він все ще, як був тонкий, він таким тонким і залишився. І насправді, враховуючи те, що ліворуч є ці бістмастери, урси, герої, які можуть просто на тебе стрибнути, а враховуючи, що праворуч насправді під сейва ніякого немає, та там оверкроус ти натиснеш, лівін армор якийсь повісиш, цього може бути недостатньо в моменті, щоб засейвити якось життя свого СФа. Та є шторм. Та шторм може теж щось видати, якийсь ДПС, там якось підконтролити. Але, знову ж таки, я от погравши на ньому до літерного цього патчу і після, можу сказати, що йому прям дуже багато предметів треба для того, щоб він видавав нормальну кількість ДПСу. А враховуючи, що тут тіні, урса, бістмастер, знову ж таки, вони не такі і тонкі герої, тому їх пробувати буде важко. І тільки при надбанні 25-го рівня в тебе з'являється ця можливість. Тому не знаю, одного СФа може бути недостатньо. Але та, тут є Андерлор, та такий теж товстенний герой, який може там зібрати оці крімсони, там якісь пайпи, аури. І це, звісно, підсилить дуже сильно команду. Але треба буде потім знаходити десь ДПС на героїв ліворуч і якось сейвити свого СФа. Але драфт дійсно прикольний, мені подобається. Та, другий день я поспіль буду багато хвилювань мати. Вчора я всю ніч взагалі майже не спав, заснув тільки під ранок, бо дивився. Ти знаєш, до речі, людину, Костя Джок, він був з нами колись в одному стрімерському альянсі, да, коли ми створювали тільки, він стрімить покер. Да. Так от він поїхав на World Series of Poker в Америку і вчора майже взяв браслет топ-2, він закінчив на фінальному столі телебачення, там 300 плюс тисяч доларів виграв, здається. Я вчора до ранку дивився, підтримував всіляко Костю і, ну, дійсно дуже вагома подія. Ну, він взагалі там до цього вони у Франції були, зараз вони от поїхали українською делегацією туди грати. Я спостерігав, я прям я кайфував, звичайно, від такі емоції. А це прям якийсь міжнародний івент серед один країн, да? Ні, це просто всі там, всі з усіх країн покерні гравці топові з'їжджаються на цю серію. Це, типу, одна з найбільших серій в світі. Ну, якщо не найбільша. От я просто не великий експерт, але бачив, що там всі хайпують цю тему, тому я дивився. Ну так, я до нього ж і на стріми інколи заходив. Та. На біговій доріжці оце бігає, в нього 7 столів на екрані, і він так і просто є. Всі 7 столів паралельно грає. Це так. Я бачу. Прикольний мужик. Да, так що було таке. Ми з ним були в одному альянсі, тому ми отак от якось і від цього моменту і спілкуємося, і підтримуємо зв'язок інколи. І цікаво було дивитися. Сьогодні грають Наві, тому знову день хвилювання. От як ті хвилювання бороти, я, якщо чесно, вже і не знаю. Ну, сподіваюся, що принаймні перші раунди для Наві будуть не такими страшними, хоча сьогодні програли VP. Сьогодні VP програли просто абсолютно, як на мене, неочевидну серію, рандомну серію, але 2-0 програли. Так. Ну, тут взагалі не зрозуміло, що очікувати. Ну, Dark Lord, наш слон, натренував, бачиш, розвалив просто суперничка без проблем. Mm-hmm. Та я думаю, знаєш, що, ну, у VP теж може бути така проблема, умовно. Ми щось, типу, потестили, або якось змінили трішечки алгоритм драфтів, і через це щось не пішло, і ми не зрозуміли, що не пішло. Я думаю, вони в наступній серії повернуться до того, чим вони в цілому переважно грали, як вони драфтили, і проблем ніяких не повинно бути. Тому що там, ну, як би кому не було неприємно, рівень гри у тих гравців індивідуальний на дуже високому рівні. Не просто так, навіть Сєп про Сквадікса, про тому, що ми знаємо, що раніше Сєп говорив про руських, говорив, що це один з найсильніших мідерів на той момент, коли він тільки-но починав з'являтися, що це дуже перспективний мідер. Тому в цілому індивідуально гравці там дуже сильні, і це ні для кого не секрет. Взагалі в цьому регіоні завжди так було, от історично, так, що так. Нібито індивідуально сильні гравці, але як команда, зазвичай там біда починається, від тюн тут атака пішла, виживає, поки що Клауд, ні, не прагрив, тут ніяк вежу. Помирає все ж таки, помре також і Антарес. І тепер вже навіть тюни перемикаються. Ну, підсумку це буде мінус 3. І дабл кіл для Сведенстронга. Це дефолтна ситуація, коли ти бачиш Віч-доктора і такий, я зараз його вб'ю. А виходить так, що помираєш тільки ти, тому що ДПСу ніяким чином не вистачає на героя, і він тебе просто, ну, він тебе зрізає за секунду насправді. Це неодноразово, я вже теж приходив і на кірі, і на офлейні, і на лінію, і коли про тебе приходить оця от... Я, ну от... Він зараз же помре, так? Ну так. Ну я кажу, я вчора вперше, я до цього тільки проти Віч-доктора грав, вчора я вперше сам отримав Віч-доктора, так випадково вийшло, і я взагалі не розумію, як досі у нас немає просто якогось там флеш-патчу, щоб це хтось понерфив. Ну це неадекватно. Але тим не менше цю не відповідає, робить дабл-кіл у відповідь. Ну, це просто щось, ну, неможливо стояти лінію. Просто. Я вважаю, цей герой був балансним, коли вони дали оцю от грань йому, яка просто тільки дамажить. Так, що не хілило. Не хілило його.
кого. Оце нормально було. Бо я в мід прийшов, мене не хілить, і я такий, блін, ну не хілить, виявляється, тільки дамаж. Ну, та. Було неприємно. А так, да, дійсно, якщо зробити тільки демедж, ти хоча б зможеш бурстити якось героя на початку гри. А так ти приходиш, мужик 40-50 хп регена, да, ти отримуєш 50% від цього, але все одно, от в тебе на першому рівні там 15-20 хп регена. Ну що це таке взагалі? Я саппорт приходжу, я розмінююсь з будь-яким героєм. Давайте так. Я розмінююсь з будь-якими двома героями, навіть так можна сказати. Тут на Андерлорда йде вихід, зараз будуть його вбивати за Маледікт. І тички Урси, забирає собі це вбивство в Монкуші, грає він теж зараз на своєму такому досить сигнатурному герої, дуже багато виконує він на цьому персонажі, на Назі теж полюбляє грати, на Сларках. Тому драфт, звісно, він можливо, трішечки гірше на якійсь певній стадії гри, але тут, я не знаю, ну, зупиняти, якщо вони зараз наберуть свій темп, як, не зрозуміло. Тут Клауд чомусь аганім вирішує зробити. Для мене це загадка. Я, якщо чесно, не є експертом в бістії. Все життя я з ідею. Давай, що тобі розказати по бісту? Не зрозуміло, чому він тут обирає аганім для мене. Я не можу просто для мене це не зрозуміло. От і все. Я не бачу сенсу тут ігнорувати купівлю оверлорду, який зараз ще й підняли в останньому патчі. Не бачу сенсу цей предмет тут не брати. Я можу спробувати пояснити. По-перше, Underlord, клітка, пасивка, демедж ріже дуже сильно у твого доміка, у цього левел 2. Тут зараз Вічдоктору вб'ють, там намагається якось Сіро Джуніор ще й розмінятися. Дуже багато депосу він, до речі, видає в Воріка, але той нібито поки що живе, в нього ще є мана, він може заточити останній тік Маледікту, але навіть і цього не робить, все одно виходить звідси, Тілден помирає. По-перше, Андерлорд, я думаю, неприємний для твого сумону, але я розумію, про що ти ще й кажеш, да? Що ти не кажеш, що ти сплітити можеш цим кріпом, тобі не обов'язково його з собою водити. Ти це макро. Цього. Да, це макро 100%. І тренд є теж, який так само зупиняє тебе, твого юніта. Плюс, мені здається, насправді, що на дистанції ESF може бути неприємно для твого сумонера, тому що реквієм туди-сюди, поки воно добіжить, поки воно дасть тичку, і воно дуже багато часу витрачається. А ганім за 4200 в цілому дає тобі дуже багато статів, ти універсал, ДПСу дає дуже багато, і хілить тебе дуже сильно. Плюс, я грав зараз на днях на Бістмастері, через оцю грань, яка атакуюча, де активна пасивка твоя оця дає. Слухай, це нереальна імба. Ти даєш два стаки сокир, так. Потім даєш, і в тебе ж за кожну тичку стакається ще оці сокирки. І в мене за тичку щось виходило за 6 стаків, потім просто по 200, по 300 демеджа. Я за рор вбивав Найкса на лінії за 3 удара. Це взагалі, ну... Я думаю, що Вістмастер може в теорії стати одним з найсильніших офлейнерів зараз, в патчі на рівні з Аксами оцими і так далі. В нього є один суцільний мінус, один такий прям дуже величезний недолік, це його дійсно можна побити дуже сильно на лінії. Якщо він якось неправильно постояв свої перші рівні, цього героя можна дуже сильно задушити. Плюс проти нього дуже важливо контролити завжди стаки, тому що він стакає і він це фармить. От зараз виходять якраз таки Найтпульс, будуть нападати на Клауда, він видає свій Primal Roar. Майже помирає, до речі, Ворік, він намагається вийти тепер з допомогою свого Ball Lightning, але може і загинути. Там гілка полетіла, вона не влучає в Воріка, він нібито ще раз відстрибнув, але жити буде. Та, буде жити, було намагання в трикутник зайти, не дати вільно фармити, але свої стаки все своє захистили. Поки що Radiant, щоправда, Бутрайдер помирає ультимативно від СФа. З момом вже СФ, такий фізичний СФ у нас буде, ніякої магії, бо в нього в команді все-таки все інше завдає саме магічну шкоду, йому треба якось балансувати драфт, виходити саме у фізу. Ну, з іншого боку, тут тема, яку ти піднімав, якщо ЕСФ буде грати саме фізовий варіант, то там можна і Сатанік купити для виживання, і Хюрікен Пайк якийсь взяти, тобто герой може стати більш міцним, ніж магічний ЕСФ, так точно. Андерлорд хоче собі Атос купити, ну, але поки при цьому не качає клітку, два скілпоінти він залишає. І ультимейти, клітку він не качав, от просто два скілпоінти, уже один, до речі, він взяв в 4. В 4 взяв Firestorm, ну і залишає або клітку взяти, або ультимативну, якщо треба буде десь там переміститися. Забігають Чіра Джуніор, з ним поруч і Бетрайдер, намагається тепер вже Ван Він на ворожі стаки завітати. Ну, побачили Гудвінк, але атаки не відбулося, бо блінка ще немає у тіні. Так, треба його десь добити, зараз ми бачимо, йде Урса. Цього Андерлорда, чиї стаки додаткові побачили, вони видається. Поки що клітка, ну і
Монкуші відразу розвертається, є в нього Enrage, він якщо що не може скористатися, використовує його. Vortex поки що не видається від Воріка. Є бочка від Шиденстронга, виходить Урса, і нібито його бути ніяким чином тут не вдасться. От Чіра Джуніор, я не знаю, що він тут робив, навіщо він став. Він намагався Андерлорда добити, але це була помилка. Це просто була помилка. Він помилився. Окей. Стоп, Камі, це ж Дрім. Так, Камі, це Дрім. Так. Я по обличчю зрозумів. Так, так, так. Думаю, що це на трійці забув? На керрі не пішло? Чи що? Ну, он у нас в Америці ганнер пересів з міда на офлейн і знову на інт поїде. І на ріад поїде. А Артурка не поїде нікуди. Артурка, треба Артурці теж сідати на офлейн. Тому не бійтеся змінювати позиції. Якщо цієї позиції в вашому регіоні не вистачає, станьте самі цією позицією. А знаєш, які плюси є в тому, що Артурка пересяде на офлейн? Які? Він зможе на Магнусі сам з кліфа з'їжджати. Таке може бути. Так, тут дуже багато стаків, зафармлює це все діло Тінік. До речі, що цікаво, з міда він грає якраз таки не через грань, яка дає тобі статус резисти, оці всі приколи. Так. Грає через грань, яка... Депост. Тільки що це пояснював Петру. Я вчора прийшов проти Тоса Тіні, Ханда першим слотом, аркани Ханда він купив. І ти це помер просто за Тос? Так, там просто один Тос, пачка кріпів помирає, і я помираю разом з нею. Ну, тобто, ну там щось порядка 750 чи 700 демеджу. Ну, я точно не пам'ятаю цифри, але, ну, а я так і не зрозумів. Ти просто від вмираєш. Від чого цей відсоток залежить? Я не розумію, там просто, я дивлюся, там цифри якісь божевільні. Так, типу. від чого залежить цей відсоток? Я просто от не розумію. Від Тос демеджа, тобто я отримую додатково 50% Тос демеджа на Тос демедж. Умовно, якщо в мене з ульти, з другого спила там 450, тобто в мене дійсно спел 700 дамажить, ну що це таке? Ну це неадекватно, це так. Дуже сильно. Райдер, тут дуже гарна ініціація зараз від Тініка, точніше контрініціація, Воріка можна спробувати забрати, він діє під дією Малідікта знаходиться. В нього ще є Бол Лайтінг, він тисне тип-аут на базу і виживає на 10 хп. На базі зараз буде хілитись, він ще Бол Лайтінгу піддоджив демедж, але за це все вирішили вони забрати худеньки, вдалося це зробити. Ну і поки, звісно, графіки майже в нулі, лише 2000 переваги за Ван Він, але насправді ці 2000 відчуваються в рази більше. Нібито 1005-6 ведуть зараз команди ліворуч. Будуть вони і далі набирати свій нетворс. Ну і Урса, ви самі розумієте, що з часом поки що принаймні буде ставати тільки сильніше. Герой зараз, що цікаво, із таверами розправляється дуже непогано, оскільки в нього це є зараз Max Health Damage. Він прям... дуже сильний. А так воно ще ріже і швидкість атаки, і швидкість руху при цьому. На останньому рівні 40% швидкості атаки, 35% швидкості руху ТОС ріже. Але це стосується тільки тієї цілі, куди приземлення йде. Ну, тобто в так, точці потім, приземлення. 40% додатково. Приземлення завдає на 40% більше шкоди ворогам у цільовій області та сповільнює їхню швидкість атаки і так далі, і так далі. Ну, тобто в точці, яку... От ти кидаєш кріпа якогось там в точку, і в цій точці на 450 АОЕ більше демеджу на 40%, сповільнення атаки, сповільнення швидкості руху. Круто, круто. Ну, я кажу, я просто бачив вчора цей білд, я розумів, що це для пабліку білд, це не компетитив історія, що купувати Ханду першим без блінка. Ну, да. Але там, ну це виглядало просто сильно. Якщо я уявимо це саме, тільки Тіні, наприклад, купить блінк Ханду, наприклад, ну, я думаю, це теж дієвий варіант. Бафік тут цей связь написав. Що написав? Ну, привітав мене з ним народження. Так. І сказав, передай, ой, поцілуй, будь ласка, ще Бафіка. Так це у кого день народження? Що це за подарунок? Я не знаю, ну. Це ж не подарунок, це щось... Це... Ні, ну, давай ти не будеш відповідати за мої почуття. Можливо, це і подарунок. Але це все одно не подарунок, звучить як не подарунок. Навіть уявити собі не можу. Так, вітання, вітання. Всім, хто нас дивиться, друзі. І пану связь особисто. Ні, ну, Акс далеко не сильніший офлейнер, але це один з найкращих варіантів зараз, який ти можеш взяти, і ти впевнений в тому, що ти на Аксі будеш давати імпакт. Типу, в мене на Аксі за останні ігри я ніби жодної ігри не програв. А до чого ти сказав про Акс? Бо я піднімав тему до Акса, і в чаті відповіли тільки зараз. А, ти з 5 хвилин ділеєм спілкуєшся. Так, я... А я думав, ти просто нагадуєш нам, що вийшов новий неймовірний аромат у Акса, і він просто фантастичний, придає впевненості в собі, надає просто всіляко енергії тобі жити цей день. Тому, друзі, обов'язково спробуйте новий аромат від Акс. Це повідомлення на правах реклами від нашого партнера. Фух. Шабелька майже готова тут у Тініка. Я там чую, що цей шторм літає туди-сюди. До речі, для Воріка це досить сигнатурний герой.
цей шторм, я пам'ятаю, він тільки-тільки починав грати на просцені, і в нього якраз таки шторм плюс тускари, якщо я не помиляюсь, були в пулі два герої, ну ще Кунка нібито. Оркіт з'явився у шторма, так. 17 хвилина. Оркіт — це прикольно, але... Ну це такий, давай порахуємо стани. Давай порахуємо стани. Значить, Тіні, Батрайдер, Вічдоктор, Пістмастер. Андерлорд, привіт. Що ти? Як справи? Добре. Вбили без проблем. Демедж прям гарний. Демедж потужний. Нічого більше сказати не можу. Навіть коли Андерлорд так тріщить, то все ясно. Та й Урса це, я не знаю. Урса теж дуже багато шкоди завдає тепер. Ти стоїш біднесенький, Урса там під цим ультимейтом, якщо стрибає, але коли, але якщо у нього шарди з'являється, там демедж просто якийсь неймовірний. Так, а тут у нас ніякої спроби не буде навіть захищатися. Просто без Андерлорда вирішили вежу віддати. І тір 2 на 18-й хвилині падає перша. Такої. Так, да, я думаю, товара буде дуже легко падати в цілому. Тут треба зараз на інпулс щось придумувати, бо якщо вони будуть затягувати і далі, і ніяких мовів не будуть робити, ця перевага буде тільки збільшуватися. Якщо вони будуть і в нулі, ці графіки, я не знаю, як їм вигравати насправді. Блінкаут відразу від Тініка, ми бачимо на реакції, тільки на Оркіт йому прилетів обличчя, він відразу виходить звідси. Витратили ультимейт ще й Андерлорда, команда праворуч. Неприємна ситуація для них. Тут далі поки що канч йде. Так, ще один стрибок, Батрайдер, цей раз підставляється. Клауд, ідеальна ініціація, подивіться, просто миттєво вбиває тут Шторм Спіріт, але непоганий ультимейт від Вітюна, правда, нікого вбити поки що не вдається, окрім Батрайдера, йдуть вони далі, Монкуші виходить, поки що звідси, в нього все ще є гіда безсмертних, тому можна буде від неї якось відіграти. Тіні вже займає позицію, через одну секунду буде блінк, він готовий стрибати в будь-якому випадку, але поки вони цього не роблять, просто покоюють героїв, вибачте, пробивають, не нападають, потихесеньку розганяють кров в жилах. Так, Тілдеєнд може підставитись, сокирки полетіли, нібито виходять вони звідси. Да, нікого підчепити далі нейтпульсом не вдається. Розміняли Батрайдера на Шторма, цей розмін стовідсотково на користь, напевно, на ванвін, тільки но Клауда зараз можуть ще підставити. Так, Тіні, стрибок, Гудвінг до побачення, ні, поки живе, тільки зараз вона помирає, дерево теж можна зараз спробувати розбити, стрибає і Ворік, як ми бачимо, майже на полу ману, швидний стронг видає своє ласо, дуже багато демеджу отримує і сам Ворік, Шторм Спіріт, вилітає він, правда, звідси, не вдається його ніяким чином забрати, Чиро Джуніор на розвороті намагається якось зайти в суперника, Андерлорда може спробувати вбити, Тосаут ще один, Ванку ще йде вперед, в нього є Аєгіс, йому нема чого боятися, він забирає Вітюна. Ну і Ворік виживає лише один в цій ситуації, але і його може спробувати підчепити. Ну, як шимани багато, шимани багато, це просто даремно буде. Хоча на варті бачили його, ну він десь розуміє, щось вони по лініям не розбіглися, плюс у нього там обсервер стоїть, він, вочевидь, дійшов до того, що краще відійти. Дійсно, важкувато, швидко помирають герої, все як ти й очікував, демеджу вибухового ванвін занадто багато. І з цим поки що нічого вдіяти не можуть. І чи зможуть взагалі в подальшому, немає у мене такого усвідомлення. Можливо, якісь блокінг-бари треба збирати, щоб хоча б Тіні не заважав, Вічдоктор би не заважав. Тобто треба шукати якісь рішення. Ну, але знову ж таки, є контролі крізь БКБ, є демедж Урси абсолютно шалений крізь БКБ. Тому тут важко сказати, чи БКБ взагалі це вирішення проблеми. Ну, це принаймні частково, можливо, вирішення. Але не повноцінно точно. БКБ збирає Блінк, БКБ, Бістмастер. І вже близький до цього оптимального білду. Це 21 хвилина гри, 21. Аганім, Блінк і майже БКБ. Торментер зараз помре швиденько. Що ще зараз шарт Вічдоктор випаде, я взагалі не знаю, що робити з тим. Ні, ну хоча б так. Не пощастило. А може він придбав, чи там не було? Ти не мені здається, ні, тому що він меку купив. Я думаю, що у нього просто грошей немає. Я от дивлюсь на його нетворс, 4900, Аркан і Мека, це навряд чи в нього шарт буде. Ну, може, я поганий математик. Це теж можливо. Так, відпушують топ. Ну, в топі насправді особливо нічого робити зараз, якщо так відверто казати. Просто я дивлюсь, які шмотки у цього теж, у Урси, БКБ, Блінк, Батлфьюрі. Просто такі заряджені зараз Radiant на те, щоб цю гру завершувати. Треба йти тір 2 знизу, тір 2 в центрі, тір 1 знизу врешті стоїть.
Треба на топі концентруватися, ж якось безглуздо виглядає. Ну хіба що вони в Т3 підуть. Але хто тут Т3 має пушити? Тіні, напевно, з цим білдом ні. Хоча, хто знає. З БКБ точно можуть собі дозволити. Можливо, чекають БКБшку саме на бісті, щоб він же її добрав, і тоді вони підуть. Але якось вони сконцентрувалися всі в одній точці. Це доволі дивно виглядає. Пам-пам-пам. Форстафу Бетрайдера. Взагалі, захист праворуч непоганий. Якщо ми кажемо про те, що доведеться сидіти на базі і захищатися під хайграундом, в принципі, відкидатися є чим. Але, знову ж таки, Тіні – це герой. Хоч і понерфлений зараз в плані пушу веш, але 60% все одно додаткової шкоди, коли ти приходиш з цим полінцем і б'єш, ну, воно відчутно буде. Так, насправді, і Урса, бачиш, в нього теж за 200 демеджу, і в нього так, на артефактах так буде теж нормально, так? Бо в нього дійсно от після цієї зміни вродженої здібності, що ти від поточного ХП отримуєш певний відсоток демеджу, це теж дає дуже багато герою в цілому по будівлях дамажити. Так, вони зараз стакнулись, натисли смок в трьох, але Тініка поки що не беруть. Він розпушує лінію, можливо, його теж потім з собою заберуть під руку, але поки переміщується в топ під Бістмастера, будуть довкола нього грати. Тут Худвінг поруч бігає. Напевно, просто є сенс чекати наступного рошана. Я не впевнений, що є сенс кудись виходити, щось знищувати. Але якщо знайдуть якісь фрішні кили, як от, наприклад, зараз, то це буде ок. Худвінг забирають, 34 секунди не буде героя. 8 тисяч переваги за командою ліворуч. Сьогодні дійсно ігри всі ніби дуже швидкі, та? Прям... Так, Тілдейн теж підставляється, його теж зараз буде забирати. Поки що живе, але Маледік на ньому працює. Раз, два, три, до побачення. Помирає тут Тренд. Забирає собі експу і вбивство, респект. Перевіряють вони віжен, можуть зайняти і трійку. Ми бачимо в цілому по центряках вся верхня ділянка карти заваржена ванвін. Там жодного варда не може бути, вони все поперепровіряли. Просто вся темна мапа зараз. Не знаю, як на мене, просто пушити, от просто забирати всі зовнішні вежі. Я розумію, що це доволі так якось прямолінійно звучить, але це краще, ніж біганина і спроба знайти там якогось одного героя під смоками. Ну просто багато часу витрачаєте, навіть вб'єте цього шторма, ну що це змінює? Ну от ви просто витрачаєте час, от ви тупо бігаєте. У підсумку тір 2 в міді стоїть, тір 1 знизу стоїть, тір 2 знизу стоїть. Ну навіщо ця біготня, коли можна просто піти і змушувати суперника реагувати? Ну, я розумію там, що вони будуть фармити. Так вони і зараз фармлять, яка різниця? Ну тобто математично, яка різниця, що ви зараз бігаєте за ними або ви пушите? Та ніякої. Вони і так будуть фармити в цей момент, намагатися. Ну так. Та ні, тут якось воно... Ну, вони ж просто бігають, ну подивись. Ну, так, так. Я, чесно, не розумію, що відбувається. От мені це не ясно. Ну, моя думка, вони повинні або смочитись, знаходити якісь соло-кіли, або зараз писати і... Ну, зараз вони на Рошана нібито збираються, бо Рошан мав би з'явитися, другий, десь ось-ось, і вони нібито під топом збираються на Рошана. Це я так розумію. І от якщо вони заберуть зараз Аєгу і підуть в Т3, оце для мене тоді зрозуміло їхній план в той момент, коли вони почали думати про Рошана. Тоді це все якось в одну хоча б картину складеться. Ну, зараз Рошан переїде, але поки не переїжджає. Рошан тільки зараз почав свій рух. І ви, друзі, завжди перебувайте у русі, вболівайте солідні команди на кваліфікації на The International, нехай це краще буде Na'Vi. Ну і, звичайно, тримайте свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Що в тебе по ПТС за останній час? Я не пам'ятаю, щось типу 6600, щось. Ні, ну я маю на увазі, ти в плюсі чи в мінусі? І в балансі. Угу, прикольно тобі. Ну, в мене був плюс в якийсь момент, а потім баланс. Мінус 700. А. Ну, пабліки, чесно кажучи, якості жахливої, але головне вгадати, коли добудам поставити. Таке відчуття, що вони з кожним днем стають гірші. А от я не знаю, це якось періодами. От я давно таке помітив, один період там просто дуже класно грати було, от потім знову щось незрозуміле. Ну, коротше, немає в мене. Я думаю, що поки систему рейтингу не анулюють, поки не пропрацюють, то досвід буде у всіх приблизно однаковий. Просто серіями то ок, то не ок. Ну, я взагалі мало бачу людей, які там пишуть, що в них гарний баланс. Я зазвичай бачу людей, які серіями пишуть. До мене там
нереально крута серія, я все виграю. А інший пише, нереально погана серія, я все програю. Ну так, так працює цей мем, так працюють його закони. Що, до речі, якщо казати про оцю Immortal Draft систему, де люди підбирають собі команди, ну взагалі б не мало бути ніяких серій. Мала б кожна гра бути бойовою, ну, теоретично. І цікавою. Ну, тому що люди самі підбирають команди. Є якась змога. Можливо, треба давати більше інформації про гравців. Ну, знову ж таки, велика біда, це зазвичай в доті, це те, що люди допускаються до гри в будь-який момент. Немає системи, яка заблокує гравця, якщо він не грав, наприклад, місяць в доту. А за місяць в доті багато що може змінитися, дуже багато. І було б добре, якби регулярів, не пускали б, поки вони не зіграють там якусь кількість матчів в Unranked, щоб вони трошки зрозуміли, як гра працює. Тобто це має регулюватися, якщо ми кажемо про зрозумілий, прозорий матчмейкінг. Але цього зараз немає. Ну, плюс дуже багато дійсно зараз цього абузу, який досі Valve не фіксять, це абуз з подвійною ставкою. Люди просто переливають ПТС один одному, і ти навіть можеш це в якийсь момент не зрозуміти. Це взагалі, це максимально жахливо. Вони ще й спеціально ставлять різні команди. І так. Такі guys don't double, і ворожій команді чомусь double down ставить, і чомусь цей гравець не грає, бігає на 0.20. Так і є. Так, стрибають, знову Underlord має помирати. Мені здається, він не вгадав з білдом, якщо чесно. Оцей... Зібрав? Він зібрав грівзи стандартні, але він до цього купив, як він, боже, що чіпляє. Атос. Та, Road of Atos він купив, і мені здається, він не вгадав, тому що він очікував, що вони будуть чіпляти, що вони будуть грати першим номером, а вийшло все навпаки. І от Атос, коли на тебе йдуть, він не дуже гарний предмет. Тут швидше треба захисні предмети, швидше купити там. От, до речі, на Underlord чудово, абсолютно чудово зараз сидить Крімсон. Можна про це подумати. Мені здається, він просто не вгадав. Так, я думаю, можна було краще обрати айтем білд, але тут ще таке відчуття, що ну, не зовсім від нього гра залежала. Тут не, більше це вже це проблема правда. Того, що SF не зміг себе реалізувати, Шторм не зміг себе реалізувати, тому як є. Там намагається зараз якось SF дібратися до своїх артефактів, вийти в сатаніки, в фляї, але там фармати і фармати ще, там 1007 треба нетворсу, де їх дістати, де їх взяти, незрозуміло, якщо чесно. Поки дійсно їх максимально сильно тиснуть, там от фляй буде готовий тільки через 1300 золота. Це дуже багато. Так, таланти. От, до речі, теж погравши після літерного патчу, з'являється таке відчуття, що тобі на 15-му треба брати лівий талант на ремнант демедж, а не правий на ХП. Оскільки тобі лівий талант на ремнант дає можливість ренджа забирати швидко. І ти можеш таким чином скіпати пачки швидше. А так тобі приходить стичка-тичка, ти типу на секунду більше витрачаєш. О, Ворік пролетів непогано. Там, слухайте, файт нібито починається, але поганий дуже для неї. СФ в епіцентрі опинився і загинув майже миттєво. Шива з'являється тим часом у Клауда, намагається Камі якось втекти звідси. Йому, до речі, вдасться, напевно, це зробити. Та, там за ним телепорт якось в Гійти намагається стрибнути. А очеред Джуніор тут. Зустрів. Та, підкараулив. Під дабл демеджем. Під амплифай демеджем, точніше. Yes, yes. Yeah, амплифай демедж. Оце демедж зараз буде, якщо він дістанеться, звичайно. Не дістанеться. Та дістанеться. Урса дістанеться, нечесно. Я хочу подивитися, як хто залітає. Бемц просто. Та, радіус Ерсшоку. Тут такий він на півекрану стає одразу. Ну, забирають потроху тір 3. Не знаю, ну гра зроблена. Тут нема про що говорити глобально. Шукати якісь інтригу, якусь, якийсь камбек-потенціал. Ну, якщо чесно, безглуздо. Тому що не слід забувати, що Ван Він і класом команда повище. Тому якби це ще були рівні команди, можна було б тут щось видумувати, чекати на якісь рухи від Найтпульса. Так, тільки, ну, якщо нафідять дуже сильно Ван Він, то, можливо, програють цю гру. Ну, поки Урса втрачає Егіду, але це його влаштовує, він ресурси відновлює. Можливо, спробують одразу його знову вбити. У нього немає, до речі, БКБ, але тіні витаскує, і в нього є у самого Блекінг Бар. Дійсно викинув тіні тіммейта, у якого БКБ був в кулдауні. Сам спокійно відійшов. Шторм майже без мани, але стрибнув вперед. Урса, який демедж!
ти бачив це чи ні? Так там і подивись, там соло Бістмастера вбиває Вітюна. Тут немає сенсу про GG. Що говорити. Так. Тут GG 1-0 на рахунок Ван. І нас це влаштовує. Швидкі карти 2-0. Нас це цілком повністю влаштовує, тому що далі нас очікує серія дня. А потім ввечері мене очікує... Що таке? Домашній стрім. А, я думав, ти якийсь накриваєш на поляну. Ми посидимо, поп'ємо. Впевненості якось вдарити трошки, да, там щось. І коли на ін, це завжди дуже нервова історія. Це стресова і штука. Це прям мандраж, і це прям. Можна в LGD запитати. Можна відвертіти. Віч Доктор. Да. Віч Доктор знову. Проте цього разу він у іншої команди, так, Петро. Так, так, так. Ну я розумію, але чому ну, не в бані команди. Він? Ну от бачиш, вирішили, що зіграють. Проти Віч Доктора. Ну диви, може є якийсь план певний проти цього Віч Доктора, поки Дарксір з'являється. Ну, окей, давайте подивимось. Мені просто самому цікаво, який план може бути проти Віч Доктора. Бо я пограв декілька ігор і щось нічого не працює. Він просто приходить і вбиває тебе кожен раз. Не знаю. Ну мені цікаво буде, як можна от переграти його на лінії. На початку. Що можна зробити? Може, от мілішник якийсь з Дарксіром і. Ну, я тобі казав, працює. Я бачив конкретно, що зробили. Ну, окей, там два, прям два це спрацювало. Прийшли демеджем, да, Разор Enchantress і Witch Doctor там не вивіз. А який керрі був у Witch Doctor? Ти пам'ятаєш? Там мілішничок якийсь був. Якщо... Там Урсік, начебто, і був, до речі. Урсік? Да. Там ну, Урсік нормально, і да. Був. Якщо що, там була от саме лінія Witch Doctor Урса, і проти нього прийшли Разор Enchantress і. Важко було. Ну, поки на другий пік у нас Бетрайдер з'являється. Добренько. Поки без Разорів, без Enchantress. Добренько. Я, до речі, от не дуже розумію прикол, що ігнорують Shadow Demon. Його не сильно чіпали в цьому патчі, його навіть трошки підбафали. Він був топ-1 піком там весь минулий патч. Зараз його просто не пікають, хоча мені здається, що це фішка всім, знову тір 1. Підсилили. Ні, ну от зараз я там розумію, що Вілоу сильніше, Вівер зараз сильніше. Але зараз там вони в бані, ти бачиш тут шедеп проти Дарксіра класно, ти пуржиш Сурж, можеш сейвити від Бетрайдера. На четвірку можна брати. Ну, мені здається, тут це прям дуже крутий пік може бути прямо зараз. Він купу героїв закриває. Зараз, я думаю, вони не візьмуть. Чому? Тому що два саппорти не хочеться відкривати і хочеться більше, мені здається, там кора якось. Хоча. Ну, вони зараз якраз там на 3-4. Ну так, ну, в них же подвійний вибір, тому може бути все, що завгодно. Можна дійсно і сапіка плюс кора пікнути. Дарксір в останніх патчах також починає так потихеньку сяяти, тому що в нього там різні концепції. Я бачив зборки старий якийсь Дарксір, новий, там цей з діфузами, там якийсь боєць. З діфузами ти бачив, реально? Ну, десь бачив, да, з діфузами Дарксірів. Що собі? Там он тут бігає такий, там, пух-пух. Саме я не бачив, якщо що. Десь був, пам'ятаю. Я бачив Crimson Тараска, мені сподобалось насправді. Це ну, Crimson зараз в цілому трошки зламаний. От, мені здається, Crimson зараз переживає момент, от як з цим було, як він називається? Mage Slayer. От коли, типу, переробили артефакт, і він такий. Бачиш, просто зламаний, багато не зламаний, проте не всі беруть команди це, його. Зараз я розумію, чому це відбувається, тому що зараз достатньо сильний ухил в грі в магічну шкоду. Так, багато магічних керрі. Так, так, так. І от з цим це пов'язано. Бо якби це був там патч, який от, там, не знаю, там кілька років тому було, коли в основному грали фізушники, да. Там ось ці медузи, там, не знаю, там ще хтось, то там би ці крімзони залітали в кожній грі. Якщо що, медузи і гіро грати не можуть через цей крімсон, на мою думку. От герої просто так стали мертвими. Тому так, що неважливо, скільки в тебе айтемів, просто Crimson купується, і ти не завдаєш шкоди. І це проблема величезна. Зараз, навіть якщо ти фізовим керрі граєш, ти хочеш, щоб цей керрі міг на 1000 критом ляпнути. Ну так, щоб ти щоб мінус 100 шкоди. Да, не боятися Crimson цього. Типу того. І це прям зараз такий необхідний момент. На корі фізовому. А, все правильно. Ну, я бачив одну гру, я не пам'ятаю, хто грав, це в Open Qualах було, і там бігав Кентавр, оцей от уже в лейті, там 10 тисяч КП, і він останнім слотом купив собі Crimson, і ти наводиш, а у нього блок від Crimson, типу, там 350. Так? Ні, ну так таки. Дивишся на нього, а що робити? Тільки фантомка з крита може демедж йому нанести фізою. Ну, просто теоретичний ушкод. Ну, просто, щоб поворушилася смужечка з ХП. Так і є. Є таке.
Тому так, да, тому Вівер грається. Вівер там з талантом на 20-му, на 25-му. Він просто крітами там по 1200 ляпає по три постріли. А, зараз тички мають бути дуже важкими. І нормально. І інші герої там з Дайдаус, МСФ той самий, і навіть фізичний. От коли він з'являється, він також може там нормально пробувати. А інші не дуже то і цінуються. От з того, що ми дивимося. Ну, зараз поки... Дістали Шторма, дістали Ember Spirit, я так розумію, там у нас герої центральної лінії з'явились достатньо рано. Дізраптора взяли, да. Тут прям імба всюди. Віч Доктор, імба. Дізраптор, імба. Дізраптор. Четвертої позиції маю сумніви. Я погоджуюсь на 100%. Я б тут точно ще добрав. Ну ладно, Дізраптор, хай буде. Дізраптор четвірка не подобається, якщо що. Ну я не розумію, що він буде робити. Дізраптор — це взагалі герой, який грає з переваги. Якщо от ви попереду, то з ним прикольно. Тому ну, типу, що ви бігаєте, чіпляєте, нас доганяєте, там під вежу твою суперник підійшов посплітпушити, ти його зловив на дізрапторі. Коли ти позаду, на дізрапторі грати взагалі не кайф. Ну все одно, бачиш, що. Коли там у суперника є умовно там непоганий початок, там якась комбінація там з Дарксіром, і що всі там стрибають, він накриває там статік шторм умовно, і це типу може зупинити ось ні, цей інші три герої у Night Pulse прям нормальні. Якщо що? Дізрік не подобається, інші троє прям ок. Так, і Бетрайдер знову 4, це Дарксір, Бетрайдер, лінія. Угу. Проти Вічдоктора ЦК, та я думаю, ЦК Вічдоктора нормально там стоять. Так, да, так. Да. Спокійно, абсолютно. От Вічдоктора, мені здається, можна побити сильною лінією, якщо там АФК керрі якийсь, який не може допомогти йому на перших рівнях. Ну, ЦК ж це... Да, ЦК ж це ж герой, який на першому рівні може спокійно йти тобі, стан давати і допомагати завжди Вічдоктору, якщо там напад на нього йде. Ну так і є. Так що нормально все там буде, я думаю, у них. Ну так, там взагалі там із другого, там третього рівня прям у Night Pulse, ну такий сильний драфт виглядає саме на лінії. Коли там більше ніж одна білка буде в доступі. Тут цікаво, чим будуть намагатися виграти в Анвін, тому що поки що це купа магічних героїв і будівлі ніхто з них не б'є. Угу. І те, що ти бійки можеш вигравати магічними корами, це факт. Проте фізового ще беруть для того, щоб об'єкти полегше збирати було. Так, так. І вежі, і рошани, і ХГ — це все пункти, які треба буде якось виконувати. Ну, може бути Урсік насправді. Для Ванвін таке враження. Може бути Урсік. Мені ще Свен подобається, хоча я Свена небагато бачив, в принципі, майже не бачив в цьому патчі. Та ні, давай без Свена. Ну, а що Свен? Та не знаю, мені здається, та він БКБ купує. Купити, може, да. ЦК він б'є, там же ж ілюзій зараз ще більше, він їх дуже швидко чистить. Сапортів просто БКБ купив, стрибнув, вбив. А, до речі, а цю штуку лагодили чи не лагодили з Хаос Найтом, ілюзіями і Дарксіром? Чи воно таке має працювати? Я не знаю, що там же ж є штука, що у Хаос Найта з імовірністю 50% з'являється на одну ілюзію, ага, більше. А, і Дарксір робить на одну ілюзію більше. Да. Він може... Так, з нього. Стінку і нормал панчем він може дві ілюзії зробити. Так, так, так. Є така штука, це ну, воно, воно так і працює, так, все вірно. Не. Тому так можна прям собі палок в колеса навставляти. Блін, тут так важко на дізрапторі грати, от я дивлюсь. Так і є. На тебе Ембер цей стрибає, Бетрайдер летить, під Суржом на тебе всі просто біжуть. От на дізрапторі погано, от як Артур сказав, якщо ти не виграєш, я якщо взагалі... на тебе біжуть, ти не можеш думаю, грати просто. На місці Night Pulse. От Doom, мені здається, норм тут. Мені Doom в цілому подобається. Ну, загалом герой такий місцями надійний. Ну а що тут на офлейн от вони хочуть? Урсіка прибрали? Ага, це ЦК офлейн? Та ні. Чи це станячий морф? Того легендарний. Давайте. Кожен раз, коли я бачив морфа в цьому патчі,
ну, абсолютно юзлес. Я жодної гри не бачив, щоб Морфінг виграв. Сатанік сьогодні розвалив, якщо що, нормально. То хто, що? Сатанік. Ну, вони ж виграли Сатанік. З Морфом. І він прям грає якісно, насправді. Він прям бахає на Морфі добряче. Та ні, ну я в цей драфт не вірю взагалі. Нага Сайра. Якщо тобі цікаво, то я також не вірю, що... А ні, це Морф трійка, так? Давайте. Next match. Ні, ну я казав, що треба, знаєш, почати з маленького. Щось нормальне пік. Щоб не було такого, так? Да? Вони взяли, да, два керрі в команду, Вітюн Камі. Камі вирішив, давай я на Морфі зіграю з оффлейну, зараз нормально зберуся, все буде. Значить, Морф Дізраптор лінія приходить, правильно? Дізрік там пограє незрозуміло з ким. Там сам буде глімпсати під себе, якщо що. Та ні, ну це прикол. Думаю, ну, що... це прикол. Це мєм, це правда. Думаю, швидше наві подивимось. От... Так, треба і завжди шукати щось позитивне, розумієш? От, мені любі глядачі, я думаю, ми швидше подивимось Наві. Дякуємо Night Pulse за такий драфт. Абсолютно вірно. Ну, вони почали гарно. Вони пікнули ВД, а далі все не по плану пішло. Або по плану такому, що вони не хочуть довго грати цю серію. Не знаю, ну, може вони там, не знаю, нижня сіточка, там щось. От, може. І потім може, по головах да. підуть, ну, щоб впевненіше було. Тому зараз, а зараз просто набивають руку, якось так, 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 так напрацьовують свої. Добре, наші шановні глядачі, я просто вам хочу нагадати, що цю кваліфікацію, як і кваліфікації інших регіонів, ми дивимося разом з нашим офіційним спонсором трансляції GGBet і починаємо дивитись нарешті на цього легендарного Морфа в офлейні. Вирішили нас здивувати Night Pulse, здивувати своїх опонентів. Побачимо, чи це буде все-таки ефективно, чи тільки ефектно. Як це поки виглядає? Я нагадаю вам, що ще в 2022 чи 2023 році я грав на офлейн Морфі, але я не грав через силового Морфа, я просто брав урну собі, бо в тебе... Зараз, до речі, що цікаво, я не знаю, що вони переробили в герої. Ти нібито, коли перекладаєш всі стати в бекпак, в тебе... Нуль сили, типу, виходить. Ти можеш перекачатися прям фул в спритність. В тебе виходить десь 120 хп, і ти просто один стік, навіть який заряджений на 4, натискаєш, в тебе фул хп. Ти качаєшся назад. З урною це теж може прикольно працювати. Я не знаю просто, як він в цілому планує грати, що він планує робити. Ні, слухай, грає через спритного просто. Mm-hmm. Тобто, він просто буде офлейн з. Просто офлейн морф. Просто офлейн морф, типу. Це навіть не от той силовий, який кулдауни ріже. Да, це просто. Просто офлейн. До речі, я там перевіряв, воно досить дивно працює, насправді, ця от перекачка в силу. Воно ніби тобі. Знаєш, воно здається ніби прикольно, але насправді там не так сильно ріжуться кулдауни, щоб ти це дуже сильно рейтив. Я, типу, не впевнений, що це насправді сильно. Якщо чесно. Колись свого часу Вінкс і пан Айс нам показував цього морфінга силового. До речі, тоді от саме вони, здається, доволі багато на ньому грали. І нормально, стани там давав по... Ну тоді стан, я не пам'ятаю, скільки був секунд? Я не знаю, не менше 4, я думаю. Мені здається, тоді стан був, як зараз талантом на 25. Напевно. Ну коротше, дуже потужний був стан. Я пам'ятаю, що він прям надовго прибивав героя. І от тоді панове із Вінкс показували цього морфа силового. А він дамажив, коли станув? А я не пам'ятаю вже. Ти таке питаєш мене. Ну, я просто пам'ятаю, що він був. Окей, окей. І, ну, мені здається, окрім Вінкс, я нікого не згадаю, хто ним грав. Я от чітко пам'ятаю, що Айс на ньому грав тоді. І все. Але тоді вони і Текі Сапуджа пікали, і все нормально було. Коли всі вважали, що це мєм, вони це використовували. І офлейн Квапою вони грали, між іншим. Так що вони взагалі новатори були тоді потужні, і вони використовували дуже багато героїв, які були не в меті, ще й не на тих позиціях, які були в меті, коли ці герої з'являлися. Тобто, ну, взагалі дуже заплутана команда була. Ну, я би зараз таким кайфом подивився на їх ідеї і стратегії. Бо ну, бачиш, тоді Дота була інша, зовсім інша була гра. Я не впевнений, що зараз би так можна зробити взагалі. От, бо команди набагато потужніші зараз. Тобто, є відчуття, що загальний просто рівень Доти набагато сильніший, ніж тоді у 16-му році. Поки ми бачимо, у Ембера не дуже сильно йде по лосткіту, Ворік його трішки переграє тут на лінії, 5-3 у шторма, в той же час у Ембера 2-0. Може прокинеться, стане полегше, незрозуміло, але поки ось такий результат. Ну що, Камі починаємо, бачимо,
важкувато, та в цілому йому повинно бути дуже важко проти Наги. Нага, ну що, арморний герой, ілюзій багато, ілюзій ти не можеш розбивати на морфіні яким чином. Ось так от вони будуть стояти, намагатися якось качатися, але чи вийде щось з цього, не знаю, не впевнений. Єдиний плюс, який я бачу у Найтпульс, це дійсно два герої на легкій. Це Chaos Knight плюс Disruptor. Вічдоктор теж непоганий, та він в цілому повинен якось секюрити в соло цю лінію. Він взяв вже, да, взяв демедж, все нормально. Але от саме Chaos Knight плюс Disruptor, це може бути дуже потужна лінія саме проти Дрексіра, бо Disruptor завжди був гарним героєм в нього. Ти там суржишся, намагаєшся вибігти, він тебе глімсує, ви його добуваєте. Це дійсно дуже прикольно працює. Але в той же час цей клятий Батрайдер, який, ну, насправді дуже сильний герой. Його та, його нерфили, його переробляли, але зараз ти просто граєш через напалму, б'єш обличчя. От навіть зараз зверніть увагу, наскільки ж боляче просто Disruptor від цього героя. Наскільки ж просто, ну, неможливо стояти. Та, але в нього є там хіл, він взяв собі і салву, і ще стіки в нього були заряджені, так що він в цілому в порядку. Намагаються крипів тут звести, Sweden Strong, дві пачки під себе ведуть, ближче до своєї вежі поставлять з Клаудом разом. Ну, здається, що тут Disruptor цьому завади теж ніяк не може. Може там спробує якось лімсанути, от як зараз він робить? Так, але вони це вдвох роблять, розумієш? Тобто якби це був один герой, це було б ще більш-менш дієво. Коли вдвох люди пуляться, ну, тут майже жоден саппорт нічого не протиставить. Ну, хіба що Вічдоктор стане і буде палити просто їх обох. Та, звели, причому, бачиш, навіть не тримають, там якось підводять просто під вежу, бо розуміють, що дві пачки в будь-якому разі одну Радіантівську точно розіб'ють. Без проблем. Блін, ти знаєш, насправді Клауда я вважав таким не дуже сильно потужним гравцем, насправді, в цілому по грі. На лінії він непоганий виконавець, там в нього і сумонрів, да, дуже багато впулюють от люкани його, там візажі. Але дійсно пул цього оффлейнера збільшився, в нього зараз і Дарксір є, в нього і дефолтні якісь ініціатори є на кшталт Акса, цього кентавра. І він так досить непогано виріс, насправді, на просені, і такий перетворюється потроху в такого стабільного тір-1 оффлейнера. Я думаю, йому там ще, якщо пограти, ну, з його, як це, прогресом роки два, то він може дійсно родинним оффлейнером стати. Це прикольно. Ну, може і не стати. Так, це рандом 50 на 50, 50-50. Атака на Монкуші. Ну, просто, ну що це? Ну що? Ну як? Ладно, забудьте, що. Як проти цього гра? От просто третій рівень, 40 демеджу. 40 демеджу в секунду і хіл. Просто іде і спалює тебе. Да, я знаєш, я там якусь аналітку давав по сирені, що їй буде легко стояти цю лінію, але я щось підзабув трішки, що вона стоїть цього клятого Вічдоктора. Це просто мем якийсь, да. Я не знаю. Ну як от, як командам самим не ліньки віддавати цього ВД? Можливо, в них логіка така, що, типу, він по грі не такий потужний, ну що, мовляв, лінію він сильно стоїть, а от далі це вже не так важливо, він швидко розвалиться. Але ж це теж не до кінця правда, тому що коли ти гарно стоїш лінію, ти гарно здобуваєш швидко предмети, а отже можна купити там ту саму м'яку, можна купити шарт достатньо швидко, можна з гріз-гріз, наприклад, навіть якщо там десь в мідгеймі пофідив, потім собі компенсувати якусь кількість втраченого золота. Це ж, ну, дуже цікавий герой зараз. Респект помирає, просто згорів. Ну, от просто згорів. Я не знаю, ну хіба проти цього не ліньки грати? Я би краще забанив, якщо чесно. Вітюн ледь живий, тут непогано, до речі, відштовхування Disruptor спрацювало. Це просто б'єм. Дуже непогано воно Вітюна врятувало, і сам Disruptor теж рятується. Немає тут догорати, все окей. Ну, поки початок за Найтпульс. Бокові лінії вони грають дуже непогано. Так, початок потужний, але Дрексір великий буде, скоріш за все, цієї лінії. А для Дрексіра тут не сказати, що важка гра. Там, можливо, один шторм, да, якийсь неприємний. Але по грі що? Ілюзію з Морфа я створив, ілюзію з Chaos Knight я створив, я спокійно стою, качаюсь, в мене ніяких проблем не повинно бути. Нападають якраз таки під шостий, я хотів сказати, рівень Верспіріта, але шостий АП і Шторм Спіріт, і ось він напад через Глімс, про який я вам казав, летіл до енда, може спробувати вбити. І знову ця клята пасивка. Рятує йому життя. Та теж така річ, до якої треба звикати, і не завжди є змога добити. Прикольно, на деяких саппортах пододавали такі можливості додаткового виживання. Респект. Дуже дивний в нього, до речі, скін оцей. Я якось взагалі здивувався, що побачив його. Він просто, мені здається, ще якийсь і баганий, вона якось рухається дивно. Але, може, мені здається. Ну так, знаєш, погано тримає лінію, як якийсь
як п'яниці якісь. А ви, друзі, гарно тримайте лінію, завжди це робіть. Вболівайте за улюблені колективи на кваліфікації за International разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, смоки придбали обидві команди. Я дивлюсь, Бетрайдер собі купив, Бонді з Раптор собі придбав. Може, кудись вийдуть, може, щось зроблять зараз. Тут поки Чіро Джуніор фармить, але, напевно, треба робити вже якісь зміщення саме під Дерксіра, бо комбінація цих двох героїв насправді дуже потужна. І вони повинні активувати якось свою карту зараз, бо як будуть АФК качатися, можуть їх насправді і потиснути трішечки з цим штормом. Тому треба починати робити цим першими. Так, а продовжує фармити ближче до вежі, два брейсера купив. Ну це ж зараз дефолт. Так, та, щоб в тебе ти... все переходить в інтелект в будь-якому разі. Чи ти береш дуже багато собі саме солових статів, це правда. Так, Тілден стоїть, чекає тут якось Монкуші, може спробую дійсно його вбити, а вони подумали, вони... що справжнє. Та, вони подумали, що тут саме справжня нага, а їх отак от обманули. Морф може зараз засвітити, засвітив. Чи кур'єра порізав. Ну, взагалі, якось поганенько вийшло, тому що стягується сюди Дізраптор, залишає в топі одного героя грати, і знизу нічого не здобули. Неприємна ситуація. Це просто буде дефолтний морф, просто в офлейні. Да. А знаєш, в чому, я думаю, зміст? Вони, напевно, хочуть цей аганім на ЦК купити в якийсь момент. Uh-huh. І пам'ятаю, що була така зв'язка ЦК-морф, але вони грали зазвичай, ЦК був трійкою, а морф був керрі, і ЦК збирав оцей аганім. І причому робив це першою шмоткою з офлейну. Ну, часто-густо, можливо, там другою. Армлет ганім, умовно. От, можливо, тут буде щось подібне. І дійсно, морф під цим аганімом ЦК може стати неприємністю, але зараз він поки помирає. Це ж Амі з Іксемом робили зв'язку Chaos Knight плюс Снайпер. Вони... Таке загалом в Китаї декілька разів хтось робив. Я тобі не буду казати, коли це було і хто, але це було доволі давно вже. Так тільки там той аганім на ЦК з'явився, такі тести були, і такі спроби були. І з Морфом це зробити, і з Террорблейдом це були спроби зробити. Коротше, не скажу, що вони ці спроби були всі ефективними. Швидше, ця ідея, вона доволі... якось так миттєво згасла. Коротше, не прижилася. Тому тут теж в мене віри небагато, відверто кажучи. Ліпше, напевно, грати просто два стандартних керрі, які будуть собі збирати свої артефакти, потрібні на перемогу. Там умовний Оркіт на ЦК, так, з Рамлєтом, щось подібне. Так, тут випулюють пачки, поки що Ванвін буде зараз це все діло фармити. Ворік вкрадає просто фарм ворожої команди, ми бачимо, заходить на оцих лівих еншентів. Хотілося б, напевно, отримати левел 4 Iron Shell зараз на Клауді, щоб вже піти ось таким прям максимальним ДПСом суперника. Можливо, навіть вдасться його підняти, але ні, саппорти все з'їли. Всю експу поїли саппорти, просто зараз на лінію вийде, там теж докачається. Борік на базу вже прилетів, поповнив собі ресурси. Ну і продовжують просто качатися команди. Ми бачимо, Chaos Knight вже виривається на першу стрічку. Ну, він насправді... під фантазмом може прям дуже багато вифармлювати. Такий герой. Так, тут вихід відразу в Дарксіра, намагається його вбити. Малядік спрацьовує на героя, виходить звідси Chaos Knight, ну і вбити Клауда вдасться. Левіч Доктор помирає, розмінялися офлейнера на четвірку. Я думаю, це влаштовує Knight Pulse. Та, має влаштовувати, з іншого боку зараз вежа може впасти. Там такі тиски, де і ілюзії летять, і все несеться. Тут, щоправда, Кам'яна Морфія так само працює проти вежі і працює доволі ефективно. Зупинити його Нага ніяк не може. Ну, Нага завдає фізичної шкоди, навіть попри те, що вона зменшує броню. У Морфа її занадто багато, тому Морф сильно від Наги і не страждає, власне. Я взагалі здивований, міг би він тут навіть спробувати і сам з ультимейтом взяти, там перетворитися на Нагу, створити ілюзії, ще швидше зламати. Ну, але, певне, я занадто фантазую і переоцінюю цей спел. Він вважає, що воно не потрібно. Ну, чесно тобі скажу, я в цілому здивований, що він так спокійно стоїть лінію в Нагу. Напевно, дійсно, ця замакшена форма зараз, яка ще й 25% твого демеджу перетворює, то, можливо, воно дійсно якось сильно посилило героя, і що ти отак от проти ілюзіоніста спокійно собі стоїш. Не знаю. Так, Тавер вдається здинаєте тут, ми бачимо Монкуші. Морф не встигає трішечки добити цю вежу.
Клауд просто качається, Chaos Knight нібито перемістився на іншу ділянку мапи зараз. Може вони якось встакнуться і підуть кудись. Chaos Knight там вже знизу в лісі та, бігає, шукає якісь кіли, фармить маленький кемп. Грає в цілому під морфа. Поки нетворці у пітьми трошки кращі. Шостий рівень, до речі, вже Дізраптор йдуть шукати цілі, йдуть шукати, можливо, Нагу, але Нага знаходиться трошки нижче у лісі. І сюди поки не прямує пітьма. Можливо, в центр вискочить на Ембер. Ну, там демеджу багато треба, його просто не вистачить, я думаю, у тих героїв, які зараз зібралися разом. Намагаються далі шукати Нагу. Мені здається, Нага це очікує, тому що шторма давно не видно. Хоча от зараз всі шанси є знайти саме Нагу. Скілпоінт немає, він помирає, так. Ідеальний вихід від Боріка, це правда. Довго він такий готував його, довго він бігав туди-сюди, тут, правда, ще підставляється морф в центрі, гарно дають приголомшення за приголомшенням. Тепер він починає перекачуватися, відходити, але демеджу вистачило. Статік Шторм стоїть, намагається вбити у відповідь хоча б когось. А хтось, це непогана ціль, це Ембер, і він може догоріти, він стрибає вперед-назад, він розуміє, що помиратиме, тому максимізував шкоду, яку міг би завдати. І все, здається, все на цьому, більше ніхто не загине. Ще ілюзія прямує до Вічдоктора. Непогано так, до речі, шкоди ще й завдала, але на цьому дійсно все. Не вистачило тут когось, можливо, Наги, яка в таверні відпочивала, щоб нормально пофайтитись, і дійсно Нейтпульс трішечки тут заробляє для себе ще грошенят. Поки їх, я думаю, повністю влаштовуєте, що відбувається на карті. Та, ну так, три кори, всі качаються, у всіх все добре. У Вічдоктора гарна гра, подивись на його нетворс також. Ну і це ми ще тримаємо в голові, що теоретично, якщо він там десь помирає, то він ще собі буде стакати гріз-гріз, і ще його нетворс може збільшитись. А що Чі розбирає? А, це Мейдж Слеєр. Мейдж Слеєр хоче купити. Ну, виглядає як правильна ідея, єдине, що все одно треба буде на дистанції піклуватися про те, що робити проти Дізраптора. Якщо конкретно в статік ти потрапляєш, то нічого зробити не можеш. Так, то герой гарний, Ембер Спіріт проти Дізраптора. Десь там ухилитися від Глімса можна, десь іще щось, але якщо в статік потрапив, то все може бути сонячно навпаки. Знову стаки, дуже багато стакають One Win. Це треба, от навіть якщо вони зараз це дивляться, це треба брати вже на озброєння. Дуже багато стаків. Це і перша мапа, і друга. Максимальну кількість стаків, можливо, роблять взагалі One Win. Це просто до того, що вони мають план саме на ці стаки, і, здається, він не одноразовий, а це саме постійна буде історія. Так, ледь живий морф, намагаються його наздогнати, він перекачується і виживає. Один хітпоінт залишався, далі вже трошки підкачався в силу, і все окей. Ну, можна вежу забрати, принаймні. Є таке враження, що можна забрати цю вежу. Так, Оркіт з'являється у шторма, теж важливий артефакт зараз, можна буде якось від нього відіграти. Вже ТПшки в топ пішли, і в нас очікує тут файт. Нейтпульс готові, стрибає відразу шторм, намагається вбити якось Ember Spirit, поки що не вдається це зробити, а ось допомога Chaos Knight'а взагалі без проблем. Ще один Глімс пішов, Дрексіра теж чіпляють, його теж будуть вбивати зараз. Ну і це мінус 2 за свій тавер, який втратили вони. Та, поки ідеально все складається для Нейтпульс, щоб серію зрівняти. Щоб виграти цю мапу, дійсно старт оптимальний, я б сказав, для них, для їхнього драфту. Ну, але тут продовжуються стаки, продовжується фарм Наги. От коли ми побачимо Нагу у справі, коли ми побачимо, на що спроможний або неспроможний Мункуші, тоді будемо робити вже якісь проміжні висновки. Поки дійсно все гарно, але ми не бачили в дії Нагу. А дія Наги – це коли? Це коли, напевно, з'явиться Манта Оркід, не раніше? Раніше сенсу на нас підключатися немає. Манта Оркід – це мінімум. Ну, але ж питання, тут паралельно качається дуже потужний ЦК і Морф. Можливо, та Манта Оркід же нічого і не дасть. Тим паче, бачимо плани Воріка, він хоче БКБ. Після Оркіда одразу БКБ. Це правильно. В цій грі 100% тут напад знову на Ембер Спіріта, будуть його зараз вбивати, до звара ставиться, ну і дуже швидко гине цей Ембер Спіріт, там ще й далі пішов Дізраптор, ми бачимо, він... А все, все, ЦМ-ка померла. Там він чіпляє ще й Респект, тримають його поки що на місці, Рогена Тьмана, я так розумію, собі якось... Зараз Борік повертають, тут вони дуже швидко... І вже шарт, бачиш, працює у ВД. Просто взяв, зарашив шарт.
І вбив ЦМ-ку тільки, що підійшов. Гегейба. Та, взагалі виглядає зараз все на користь Найтпульс. Ну, враховуючи, що у них три доволі потужних керрі в мід-лейт-геймі, то я взагалі не бачу проблем. Тобто проблема може бути тільки в їхньому виконанні. Вони гру точно контролюють, ініціатива точно належить їм. Питання, чи вони зможуть її втримати. Чи вони не зламаються під потенційним тиском Ван Він. А будуть тиснути. Нага буде заважати, Дарксір буде постійно штовхати лінії, Ембер цим може займатися, Бутрайдер. Взагалі, якщо казати суто про макро, то драфт ліворуч дуже потужний, щоб гру сушити, щоб гру затягувати в болото. І оце те, що може зіграти з Найтпульс злий жарт. Це те, що може зламати їм плани на доволі швидку перемогу. Чіпляє Crystal Maiden свого опонента, приходить Ember Spirit, намагається вбивати Disruptor, Static Storm у відповідь, помирає поки Crystal Maiden, але є розмін. Віч Доктор помирає з іншого боку. Там Шторм, здається, в нього Amplified Damage, якщо не помиляюся, так, саме так, але в нього мани небагато залишається, його чіпляє Чіра Джуніор, ультимативна від Наги призупиняє атаку від суперника, Глімсом не дістане і втрапив також у сліп Disruptor, тому Назі телепорт не збити. Ну, вийшли з епізоду, Ван Він непогано. Дуже дивний момент насправді, я чомусь думав, що вони будуть далі фоловити героїв, намагатися когось убити, але ми бачимо, забрали тільки одного персонажа. Вони слабші, я думаю, вони відчувають, що вони слабші. Побоюються, що зараз та, можна напевно поплисти. А так, гру затягнути в болото і там роби, що хочеш. Камін. Прикольно насправді, що ти ось так от, знаєш, награв собі 30-го цього морфа, пересів на офлейн, а герой все одно на твоїй позиції зараз на новій грає. Ну як там, грає, ну, розумієш? Я маю на увазі, от в цій грі, наприклад, він зіграв. Ну, так, але поки ми не знаємо результат. Можливо, він зараз грає, за 5 хвилин будемо казати, що він нічого не робить. У них же, очевидно, є проблема все одно з ініціюванням. У них зараз ініціатор — це Шторм або Дізраптор. Ну, ЦК... Ну, важко йому напасти. Якщо суперник в позиції, ЦК не може просто вбігти, несподівано якось там напасти, щоб всі такі, ого, це атака. Це може Шторм летіти, може Дізраптор героя повернути. Я думаю, що коли гра, якщо, точніше, гра стабілізується, то все буде не так просто для Найтпульс. Але поки стабілізації немає, і до неї ще, здається, дуже далеко, якщо взагалі вона трапиться. Ти знаєш, прикол ще й в тому, що от вони віддали цю нагу Монкуші, да? А в них праворуч грає два гравці на назі. І, типу, вони вдвох розуміють, де він буде фармити, що він буде робити, і це теж дуже прикольно. Бо ти можеш таким чином контрити дуже сильного героя, ну, виконавця, принаймні, на цьому герої. Так, Свінестрон підставляється, Шторм виривається відразу. Контролить його і дуже спокійно вбиває. А кому це здало? ЦК там поруч був, можливо, я не знаю. А, ні, почекай. Ні, я не зрозумів, чесно. Просто мені здалося, що буде соловраг і буде потужно, але... Ну, якось все одно хтось асист отримав. Я не помітив, хто. Ну, там і не писало, просто що один герой отримав додатково золото за асист. Так би більше отримав просто сам Ворік. Можливо, хтось за того прогрівав там за секунд 15-20. Наприклад, Віч Доктор потрапив десь. Таке могло бути, таке могло бути. Що, хоч манту на Ембері, ну манта це не панацея, це анти-оркіт, але не анти-статік. Статік Шторм... Манта, я вважаю, це фігня тут. Ну, є такі відчуття, так, готовий погодитись, що це маячня. Але Дарксір ліворуч, тімфайт сильний, Дарксір, Ембер, якщо натиснути кнопки, все може вийти. Ти все вірно кажеш, але вони поки що жодного разу. Ну так Дарксір тільки зараз 12 отримав, тільки підкачався трохи. Зараз там грівзи якісь мали з'явитися у Дарксіра. Він хоч щось отримав. Блінку Бутрайдера врешті. Ну от момент зараз може бути. Час стоять на своєму віженні, непогано все контролюватимуть. Намагається вбити з Раптора швидко, не встигають, він дає статік під себе. Забирається один Стронга, тільки зараз ультимативна від Наги прямує. Готові нападати саме на Шторма. Чекають момент, Шторм під Сайленсом. Шторм досі живий, але помиратиме, здається, від Сайленсу, так і є. Кастує респект на Crystal Maiden, помирає в процесі, камера робить даблкіл. Нічого тут не вдається, і ще й можуть втратити Ember Spirit'а. Так, нагадай мені, я ж правильно пам'ятаю, що вакуум зараз працює в сліп? Так, працює.
Добре, тоді питання все ще присутні. Чому вони не... Ну... Можливо, вони про це забули. Можливо, не думали про це. Ну, я взагалі, якщо чесно, вакууму не бачу. Може, він кулдаун був? Я не... Ні, нібито додав, але він майже ні по кому не влучив. Коротше, дивно. Ну, його навіть у файт-рекапі просто немає. А, угу. Тому я і кажу, я й не знаю. Тоді дуже... У нього другий вакуум, і зараз був кулдаун 25 секунд. Ну, певно, він десь дав його, та, але питання де тут? Левел 2, реально? Та. Боже, вже який же ботінок грає на Дарксірі. Я як Дарксір плеєр, енджойер. Людина, яка вчила Себа, яка вчила Фейтб'яна грати на цьому герої. XXS, Old Chicken, Old Eleven, Бьорнінга, Фіра, всіх на цьому герої, можу сказати, що ну, якщо ти не максиш вакуум, то ти бот. Чому? Бо це дуже потужне підсилення тімфайту навіть на ранніх етапах, якщо він в тебе левел 4. Він в тебе левел 4 на фул екран майже. Ти його не скажеш, ти в будь-якому випадку зачепиш мінімум два герої, які там десь щось на ренджі стоять. Думаєш, би це була різниця, так? Думаю, була б 100%. По-перше, я думаю, що з левел 4 вакууму в цій ситуації він би встиг затягнути трьох героїв в стінку. Три герої — це був Chaos Knight, це був Шторм і це був Морф, якщо що. Далі вже там використання спалів від Наги дало б можливість їм заборстити 100% одного героя. А враховуючи, в тебе ілюзії ЦК зараз так само створюються, якщо я не помиляюсь, як і ілюзія Шедодемона з цього героя, тобто Фантасмагорія оця от працює. Тобто ти міг би створити навіть дві ілюзії. Ці дві ілюзії Chaos Knight з твоїми прокачкою — це дуже багато ДПС. 80% демежа в тебе ілюзія б наносила. Не знаю, мені здається, що він мав зробити те саме, тільки під сліп. Ну, 100%! Чому він цього не зробив? Ну, можливо, хотів демедж завдати. Клоун. Не вигорів, вибачте. Клон, ти мав на увазі. Клон... Ні-ні-ні. Він — клоун. Угу. А клона він не зробив. Ну, перевага вже більше 9000 у Night Pulse. Вони прямують до тір 2 вежі знизу. З Морфом її доволі швидко мають забирати. Егіда теж належить їм. Хід гри вони повністю контролюють. Дійсно, тір 2 вежа падає. Треба починати макро. Щось таке придумувати. Десь скіпати пачки. Десь заводити того битрайдера глибоко. Десь ілюзії наги. Бо вже йти в пряму конфронтацію не виглядає гарною ідеєю. Хоча з іншого боку в тебе Дарксір. І надія на дійсно гарний вакуум, прокаст, вона присутня. Там ще анлак стався, що Бетрайдер не зміг нормально зачепити цього Дізраптора. Якби він встиг на ласо підчепити, вивезти героя, і вони б його вбили швидко, то було б в рази легше файтитись, мені здається. Але там. Так, тут Клауд намагається дібратися, зараз ми бачимо до блінка. Треба виходити йому звідси, бо може розпрощатися з життям. Там Ембер Спіріт побачив Шторм, буде вриватися в нього зараз. Використовує Сайленс, використовуватиме, напевно, ще й Вортекс, підходить сюди і Птюне. В нього теж є Оркіт, ну і вони за два Оркіта вбивають просто Ембер Спіріта без проблем. Так, і тут ще пошуки ведуться Віч Доктором. Нага, зачепили ВД, швиденько намагається його вбити за Сайленс ВД. Поки лікування рятує якийсь час, але дійсно цього було недостатньо. Дізраптор теж витрачає свій ультимейт, там в спину заходить ЦК. Нага хотіла натискати ультимейт, тільки зараз вона це робить. Ну і, напевно, треба телепортуватися звідси. Шторм, всі зупинилися, Морф теж не встигає. Нага відлітає. Гарний момент. Насправді гарний момент. Вбили ВД, виманили сюди всіх героїв. Можна відпушити низ, можна відпушити центр. Цим вже займається Нага. Окей. Треба дійсно сушити. Вже 8 тисяч, бачиш, перевага плюс. Тобто не збільшується економічна перевага Night Pulse. Вона залишається сталою або навпаки прямує на користь One Win. А тут вже блінк майже. Пайп, грівзи, блінк у Дарксіра. Це підсилення тімфайту дуже потужне. Залишається тільки все це скомбінувати. От би Дізраптора ліворуч. Угу. Тоді я б сказав, що гра зроблена. Дізраптора, Нюкса, Ліона, Джакіро. Ні-ні, одного Дізраптора достатньо було б. Одного героя. Нага, Дізраптор, Дарксір, мені здається, все. От нічого більше не треба. Це правда. Так, тут АІ ще буде тривати хвилину, ми бачимо. Морф на цій карті поки що тримається впродовж цієї карти, там топ-1, топ-2, Нетворс.
проблем з фармом в нього взагалі ніяких немає. Насправді і проблем з ДПСом теж на цьому етапі гри. Я не впевнений, що вона в цілому може якось з'явитися, але поки... Ну, взагалі, тут є протидія Морфу. Тут є Дарксір. Якщо він якось збере Ганім, якщо він якось збере БКБ, ну, от іще два слоти йому треба. А якщо він до цього дістанеться, то, в принципі, з Морфом якось рахуватися можна. Ну, але ж там ще є ЦК. А ще є Шторм. Тому один Морф – це не проблема. Проблема в тім, що їх там багато. І Морф, і ЦК, і Шторм, і сапорти дуже важливі. Сапів треба першими вбивати. От як не крути, сапів треба вбити першими. ВД треба вбити швидко. Дізрап треба вбити швидко. Вони це намагаються зробити, і це не завжди виходить. БКБ з'являється у ЦК. Ще потужнішими стають герої Найтпульс. Там Чіра Джуніор помирає. І не тільки Чіра Джуніор, тут і Респект помер. Щось на Ембері мужичок не прокинувся трішечки на другу карту. Максимально огидне виконання від нього. Так, тут ще якісь пошуки від Шторма йдуть. Показують нам Вічдоктора. Так, дійсно крутий герой, дякую, що віддаєте. Дякую, що ми другу мапу спостерігаємо за домінуванням команди з Вічдоктором. Дивно, правда? Так. Дуже. Ну, це просто Radiance. 60 – це Radiance, рівно. Стрибок від Воріка. Намагається вбивати Утрайдера. Демеджу поки замало. Та й мана закінчується. Тут треба якось розмансити, блінк би натиснути. Намагається зробити телепорт. І Ворік... Ай-яй-яй! А мани не вистачило. Хотів підстрибнути, дати Вортекса. На Вортекс мани не було вже. БКБ у Марфа. Це вже третій Блекінг Бар. ЦК, Морф. І Шторм. Всі кори мають БКБ. Якщо я не помиляюсь, ЦК теж купив. Ну, це я собі придумав, можливо, про ЦК. Але Шторм і Морф точно мають. ЦК, здається, теж. Ну, взагалі, проти Наги, коли граєш... Навіщо Шраут зараз брати на середу? Я пам'ятаю, раніше це просто ефект працював ще додатково на ілюзіях, а зараз же він на ілюзіях не працює. Ну, як окремий ефект, так. Але загалом, ну, що, стати дає, ХП дає. Якщо Тараску не хочеться брати, то ну, от береш окей, це. Окей. А ти ж думав, що перестануть брати на ілюзіоністах, але коли цей апдейт вийшов, дуже багато вже бачив я наги, які збирали все одно. І далі продовжують багато хто це робити. А, чіпляють Шторма. Оце непогано могло бути, не вистачило контролю трошечки. І треба натискати ультимативну від наги, але є БКБ у Морфа, він продовжує битися. Респект, хоче зробити звідси... Можливо, телепорт якийсь? Ні, не може. Він чекає, він тримає Морфа. Морф натискає манту, стрибає за цемку, добуває її. Є контроль також по назі сирені. І вона помирає. Ще одне вбивство для Найтпульс. Вийти звідси не змогли. Ван Він. Ну і команда просто розсипається. Свенестронг теж помирає. Дабл кіл для Каміна Морфі. 6-24 рахунок. І поки Ван Він страждають. І нічого вдіяти не можуть. 4900 Морф, 3000 ЦК. Ну, вони вдвох в соло. Якби вони Шторма вбили, можливо, було б полегше. Але сталося, як сталося. Контролю не вистачає. Ну, знову ж таки, все ще на артефактах. Я вважаю, що цю гру можна спробувати виграти ліворуч, але це зробити надзвичайно важко. На артефактах, це я маю на увазі, Назі потрібен Фляй, Хекс. Десь треба Блаторн. Знайти ще гроші на Дисперсер Блаторн. І от тоді... Якби у Найтпульс залишились ті предмети, які є зараз, були б шанси виграти. Взагалі, я скажу тобі навіть так. Мені здається, Блаторн Хекс, просто щоб можна було цілі вбивати, хоч якусь там одну ізольовану, вже було б непогано. Але ж він так не купить. Да, він же ж не купить так. Не купить. Він купить фляй 100%. На жаль, так. Це тобі не CTY. Ну, він бачиш, він хоче собі максимальне підсилення якесь тімфайту типу дати. Тут дійсно така гра, що треба грати... такою брудонаглою, я не знаю, як це сказати, яка от типу павуків відправила, а Кекс дала з Блаторн. Ой, ой, там ще Рінка. Там би ще якось можна було якоюсь цемочкою зачепити, а тепер і Бетрайдер не факт, що натисне свій ультимейт, якщо ніхто не зіб'є ту Лінку кляту. Та, дійсно, Шторм тут з айтемізацією проблем не виникло.
Ну і оце Ембер, дійсно, не купив БКБ, купив манту, зараз там якісь плани йдуть далі, збирати керрі, артефакти, ну це ж не буде працювати. А ти не знаєш, воно зараз працює так само, як і раніше, що ти в статіку, якщо натискаєш манту, в тебе є фреймін вула. Там, де ти можеш, наприклад, на Найксі брали завжди манту в Дізраптора, бо ти натискав манту і в рейдж міг сховатись. Не знаю такого. Угу, окей. Насправді, напевно, що так взагалі працювало. Це ти впевнений? Я впевнений, да, 100%. Ну, добре. Коли це так працювало? М? Коли це так працювало? Напевно, патчів 10 тому. 10 патчів – це багато років тому. Якщо ти маєш на увазі саме не буквених, а цифрених. Тоді в меті був Джаггер. О, не пам'ятаю, ні. Найкс. Луна. Сларк. І що, прям всі купували манту і натискали... Та ні, ну тільки там джагери збирали, Найкса збирали. Просто з такою логікою тоді манта і БКБ має дозволяти тобі натиснути будь-якому... А, ну ти просто БКБ тоді можеш натиснути. Ну да. Ну так, про спел говоримо. Джагер і Найкс, угу. Виходить. Ну так. Не знаю, я такого не пам'ятаю. Але якщо ти впевнений, готовий, повір. Я впевнений. Добре, тоді вірю. Але це не точно. Так, блискавки хоче, тут засідка від Воріка, він стоїть з гемом на хайграунді і чекає на момент, якщо хтось підставиться. Поки що ілюзії Наги проти ілюзії Морфа, хочуть спину обійти. Дійсно, непогана може бути ідея, якщо сапів першими зачепити, то все може вийти. Ван Він, шукають момент, тут ще кляті ілюзії Наги, тут все туди-сюди. Розвідка ведеться, от він Вітюн. Так, побачили його. Манта намагається Чіра відійти. Де сетап? Ультимативну дають Наги. Хочуть таким чином одразу сапортів зачепити. От, до речі, вакуум. Все він знає. Стінка плюс вакуум. Намагається вбити сапортів. Дізраптора фокусують першим. Дізраптор помирає. ЦМ-ка теж помре у відповідь. ЦМ-ка не впоралася. Вбивають Джантера. Він живий, а він хілиться. Йому взагалі все одно. От який же на Ембері Беф зіграє? Це просто жах. Ну от навіщо тобі ця манта? Для кого ти викаблучишся? Ну от, ну ти ж не паблік граєш, де ти просто бігаєш з кіпеш лінії. Ти граєш про матч, ну візьмеш ти собі це БКБ, ти не помреш там за якийсь стан рандомний, за якусь, я не знаю, вортекс рандомний, чи ще щось. Ні, треба взяти манту, я шорки де буде доджити, і кіос болт, який мені в голову летить. Ну так, в них виглядає так, що файт будується від того, що їм треба швиденько от все зробити. От поставили вони цю ультимейт Наги, швидко вбити сапів, треба максимізувати демедж в цей момент, коли ви не виходите з-під дії ультимейту Наги, точніше, коли суперники з нього виходять. Вам треба максимізувати шкоду, коли ти на Ембері без БКБ, ти не впевнений, що ти можеш це зробити. Ти кайтиш на мене. Так, ти намагаєшся якось там на себе витягнути увагу, закайтити, але насправді тебе навіть ігнорувати, мені здається, можна з таким варіантом білду в якийсь момент. Заходять на Торментера на свого, Рошана другого забирають Найтпульс. Ну, з приємних речей, я вважаю, що це приємно, що це Рошан Радіант сторони і не буде сиру. Я все ще думаю, що сир овер банера, але, можливо, в цьому контексті, коли Найтпульс будуть іти пушити, можливо, банер спрацює. Тобто вони саме зараз вони прямують на хайграунд суперника, у них є банер, і якщо от вже вони його встановили, власне, можливо, з цієї точки зору він їм буде краще. От гліф дають, але банер блокує цю можливість. Добре, отут тут я готовий сказати, що банер ліпший, ніж сир, спрацював, напевно. Але зайшли ілюзії, розбили той банер, от тоді виходить, ну ладно, хай буде, як буде вже. Все одно гліф не оновлюється, звичайно, зараз, намагаються вони зупинити якось цього морфа. Він стоїть і ламає, вибирає позицію Бутрайдер, готовий стрибати якось на саппорта, напевно. Але поки ніхто не підставляється, Шторм стрибає вперед, всіх відлякнули і відійшли. Давайте вже 1-1, 2-1 і Наві будемо дивитися, йо-маю. Так, тут сирена підчепила, можуть її спробувати, ну і вб'ють 100%. Ну, вона помирає. Ну, ну взагалі тут третю треба йти дивитись, я тобі так скажу. Не Наві поки, а третю мапу тут. Тут вже немає, мені здається, надії жодної. Ну, звичайно, є завжди невеличкий шанс, що зараз команда закине на цьому рівні доти. Це там тір 3, тір 2,5 рівень. Завжди є така можливість, що команда підзакине. Але, ну тут принаймні, я не бачу до цього передумов. Ніяк. Зараз за ганімчиком стрибне Дараксір.
і буде гра. Давайте дивитися. Стрибок, Марфа намагається його вбити, нічого більше не натискає. Клауд, дуже гарне виконання. Погнали дивитись третю. Я думаю, що можна тут вже писати, далі немає сенсу. Вони не пишуть, дивись, не пишуть, не здаються. До кінця точно камбек буде. Слухай, я подумав зараз. Знаєш, що ти можеш мені подарувати? Що? Джерсі. Яку? Пом-пом-пом, ось цю. А, ось цю ні. Вона вже ношена, ти що? І що, так мені навпаки краще. Обіцяю її не вдягати. Добре. Я буду її вішати отак от, як ти позаду на стілець і... Ладно, в мене є інформація, що мені скоро надійде, моя Джерсі. Так? Імена. Молодець. Це знаєш, добре. Від кого? Від НАТО Свінцера? Від НАТО Свінцера. Це добре. Буду ходити хизуватися. Звісно, я не настільки поки що популярний, як гостир, щоб мене інвайтили вести їх ці шоу. Як це називається? Watch party. Що ти заздриш? Не заздри ніколи. На що заздрити? Я не заздрю. Та заздриш. Я просто... Вакуум, стіна. От якось воно каряво вийшло. Що це взагалі таке було? Він дав вакуум, вони втрьох залишились спліченими. Що взагалі я тільки що побачив? Я б зараз це на повтор забрав. А як ти хотів? Це через трон відбулося? Через що це відбулося? Я не зрозумів, що ти маєш на увазі. Вони ж мають в центр підтягуватися всі. А там ніби ілюзії були, ні? Які ілюзії? Ти про що? Chaos Knight, ні? Можливо, я не знаю. Я не зрозумів, що трапилось в будь-якому разі. Мені здалося, що це взагалі якась фігня відбулася, але... Давай так. Те, що тут відбулася фігня, це 100%, тому що ліворуч виконання було похиле на цій карті. Офлейн морф, імба. Ми одразу це казали під час передматчової так аналітики. І зараз будемо просто ще більш детально пояснювати, чому саме так. Правильно, хлопці? Правильно. Цим займеться Артур. Ну, давай, що. Вперше чи що. Насправді, команда це нагадала мені минулорічний склад Бейт. От вже можу сказати, що... Плюс-мінус те саме, де просто два керрі, і вони вирішили, що один з них буде грати на трійці. І після першої якоїсь невдачі другий сказав, ну, я також керрі, тепер давайте мені офлейн морфа. І нормально вони розвалили. І якщо так дивитися, ну, от Віч Доктор, в усіх іграх він же п'ятірка, і він має керрі охороняти, да? Так? Він тут керрі охороняв. Він тут керрі охороняв. Вони пішли такі в офлейн одразу, морф там ФБ на назі зробив. І гра пішла, як то кажуть, ще й в топі. Невдача спіткала спортсменів, які... Ні, а в топі там було дуже кожного разу на Дізріка робили. Нападали, кожного разу. І кожного разу, от, не знаю, як так, спрацьовувала здібність і відштовхувала ворогів, і вони гинули. І так крильцями бяк-бяк-бяк-бяк робить, він так летить до цього Дізрактора. Так, знаєш, давай свапнем, вб'єм Тайда до ульти, тут так само, давай побіжим під, на Дізріка під вежу, зараз доб'єм, нормально буде. Тут щось здібність спрацьовує, відштовхує. Ой, не добили. Ой-ой-ой, що робити? Ну і Ембер, да. Ембер – це окремий геній цієї мапи, я вважаю. Недарма героя пікнули. Манта Меч Слеєр за 30 хвилин, білд во. Фарм во. Дуже сподобалося все. Потім вирішив, що після манти з Меч Слеєром можна вже і блискавки зібрати, щоб фарм потенціалу. Ну, щоб покачатись додати. Нормально, правильно? Шкода гра скінчилася, от якби не скінчилась, там би пішло в нього покраще, знаєш. І взагалі-то, от з тих ембрів, що я бачив, усі через Радік збиралися, можливо, так співпадало, я не знаю, звісно, цьому генію видніше, напевно. Проте, да, через Радік нормально він підсмалював з цим пробафаним флеймгардом. Цей щось. Не підсмалював. Не підсмалював. Ну ти граєш з Дарксіром під Айон Шелом, ну купи. Ну це ж прям абузно виглядає. Да, ну купи, ну ти ж будеш просто по 300 смалити всіх навколо. Так, можемо трошки хайлайтів подивитися, але на початку насправді були головні хайлайти, коли ось якраз на лініях не пішло. Тут вже такі більш підкачені герої. Да, знов тут цей Ембер. І така бік була достатньо завзята, але він стрибнув всередину, зараз загинув. Так він міг піти просто. Він міг піти, він, гуляти, він вирішив померти. Да, добре. Він в кінці просто сам застрибнув туди.
і вирішив зібрати манту. Як тут працювала манта? Там був оркіт на ЦК і був оркіт на штормі. Він отримував манту раз, натискав оркіт один, натискав манту, підходив ЦК, другий оркіт натискав, він помирав кожен раз. Це достатньо популярний концепт останнім часом, я помічаю, грати в там два оркіди. От у нас на китайській кваліфікації була схожа штука. І от захист у вигляді БКБ виглядає якби типу оверкіл, да, тому що ти в таких локальних ситуаціях не можеш постійно тиснути БКБ. Але манта не виглядає взагалі рятівним артефактом тут, тому що відбувається постійно те, про що ти зараз... Так його тут і дізраптор накриває, тут неможливо грати без БКБ. В тому і справа. Він на 29-й хвилині тільки купив цю манту, щоб вона зробила нічого в цій грі. Так, так. Та ні, ну в принципі, можна виграти будь-яку гру будь-яким драфтом, якщо ти три лінії виграєш. Тут так і сталося. Я просто не міг собі уявити, що Морф виграє лінію отак от свою. Він зробив ФБ, і він реально її виграв. Там Нага була топ-6 Нетворс. Так і ще й Ембер програв лінію, і потім він жодної перетяжки нормальної не зробив. Ну, тут, і не видно було взагалі там... Все співпало виходить. Якогось там Дарксіра. Пазл склався! Так, який тут мав би мати якийсь вплив, але цього не сталося, тому що вже там перефарм був з часом, ну, шалений. І, ну, такі моменти... Коротше, 1-1, якщо що. Да. Якщо, ну, може, цікаво. Генії на найпульс зрівнюють рахунок, як сказали вже наші коментатори тут. Все правильно. Все неоднозначно, тут може по-різному тепер скластися на третій мапі у нас. Ну, і ми, в першу чергу, мені доведеться почекати ще годинку до матчу Наві виходить. Я думаю, знаєш, я думаю, що ця мапа більше показова в тому плані, що Найтпульс можуть прям переїхати ось там Ванвін просто по всіх параметрах. Якщо Ванвін будуть ставитись якось там недбало, да, до гри. Ну, подивись на стату корів насправді. 8-1, 10-0, 10-2 – це знищення. Ну, там дійсно каток поїхав. Скільки 7 фрагів вони зробили за 30 хвилин. Не вистачило цього. Цікаво, чому? Ну, так от сталося. Да, там по нетворсах ви все бачили, да, і по показнику шкоди тут має бути все більш-менш красномовно. Хоча такі герої, які ви можете помітити, вони б'ють типу всюди і навколо, але саме концентрована шкода достатньо сильно. Да, там шкода, насправді, ми бачимо, що зліва таке враження, що сумарної навіть більше. Або... Ні, ну трошки менше, да. Проте плюс-мінус так само, да. Але зліва це періодична шкода у всіх, там це МК, яка по всіх там десь ляпнула, Бетрайдер якийсь там палає. Ембер там фістами продамажив, герої ворожі порегенулися. А справа летальна. Тому що там кожна ініціація і герой... Так, там ЦК стрибнув, дав дві тички, наче пару тисяча критачів. Шкоди, але вона вже призводить до смерті. Герой в таверні, там. Так, так і є. Так і є. І так, я думаю, що третя мапа має бути цікавою як мінімум, тому що зараз він мало відчути, щоб їм прям, ну, ляпасів надавали. Угу. Отак прям, ну, різними речами. А ще більш цікаві будуть ваші пабліки з офлейн-марфами. Всім удачі. Бо якраз таки на сервері, де ми всі граємо, всі дивляться ці ігри. І вони такі подивились, ого, так це Offlane Morph 10.0, так я зараз так само піду. І, ну, не заздрю. Коротше, не запускайте пошук, да краще Наві дивіться от зараз. Ну, не прямо зараз, а там, да, хвилин там за 40, за годинку десь, да, плюс-мінус. Я ще хочу цікавеньку вам трошки розказати. Давай от, цікавеньку. Амар, він же з 14К апнув. Угу. Там буквально вчора чи позавчора. Топ-1 рейтинг. Так, перший апнув Ватсон, цікаве не це. Нас догнав і перегнав. Амар 14К, він нас догнав, так, цікаво не це. Знаєте, всі роблять твіти, коли вони там 13, 12, 14, всі там або просто скріншот роблять з 14К, там, або там пишуть, що там всім дякую, я пишаюсь цим. Амар теж зробив твіт, я цитую. I am the best in the world, best ever, was best ever, and will be best ever. Амар the fucker. І все капсом. Оце от я розумію. Оце твіт, а не те, що ти дякую всім, там всі молодці, да, там я пишаюся цим такою моїй команді, моїм тренером. Оце от твіт. Я був кращий, є кращий і буду найкращий. Ну, всім. Насправді, поясни, такі хто він. Незабаром вже будуть у нас два найвідповідальніших турніри року. І... Так, так, є ось там фраза, там так, і побачимо. Англійською. Aged well.
Ось, і там воно подивимось, чи воно нормально зістариться цей твіт. Це хороший сезон, нормально. Це факт. Дуже хороший. Амар дійсно супер круто грає. Проте. Ще що там? Тут відповідь PPD одразу заїхав. Він каже: дивно, але не бачу твого імені на Егісі. А, я хотів сказати, що щось буде з Егідою пов'язано. PPD вже давно не грає, але от Твіттер він завжди але може зайти і написати. Находить. І нагадати всім, що його ім'я є на Егісі. Між іншим. Мені це просто подобається дуже в Доті, тому що це сторілайни, які створюють, це дуже цікаво. Навіть якщо ви хейтер Амара, ви ж все одно будете заходити і дивитись. Так, так, так. Не бачу твого імені на Егісі і так далі. Ні, так це типу нормальна аргументація, тому що ти можеш грати весь сезон неймовірно. От скільки в нас було там ситуацій, коли там Secret, да, був неймовірний сезон. Приїхали на Інт, що там топ-6, здається, в них було. Ну, топ-2 було, слухай. Ні, я маю на увазі саме в той сезон. Саме типу, в той сезон. Ну, саме в той сезон, да. Так, на так. Там LGD якісь стомплять, приїжджають, титулу немає. Да. Тому таке бувало, да. І неважливо, як ви гарно проводите сезон. Ну, раніше це був один турнір, раніше це був Flash ATI. Для мене це не аргументація, я скажу відверто, тому що для мене навіть топ-3 на ІНТІ – це дуже сильний результат вже. Да, зрозуміло, ну, що твого імені на ІНТІ немає. От ми ж про це і кажемо, так, що зрозуміло, це зніло, що імені немає. І, типа, можна там якісь підколи робити і жарти з цього приводу, проте, ну, вже багато років конкуренція в Доті, ну вона ж величезна. Величезна, і від того, навіть там солодші перемоги. Для деяких команд навіть приїхати на мажори топ-8, це вже прям хороший результат і досягнення, і прогрес, і зрозуміло, що ніхто їх лаяти не буде. Але за такий і вони і не пишуть, що я був найкращим. Правда, я таке. Це для тебе, а для мене. Пишуть, насправді. Для де Каспера важливо, хто топ-3. Для середньостатистичного фаната Доти, ну, от, так, він прийшов, спитай, хто був топ-3. Коли там OG вигравали у LGD. Я думаю, більше половини людей не згадають, хто був в топ-3. Блін, може EG якийсь? Може EG. Може EG. А може не EG. А може і не EG. От, я не тому, пам'ятаю. То він, то й справа. Для більшості людей важливо, хто переміг. І все. Чи є ім'я на Егісі? Ну, так я про це і казав, що це як Ніл Армстронг, який перша людина на місяці, да? А хто був другою, називайте мені прізвище. Ну, я, здається, пам'ятаю, але не так багато людей це пам'ятає. Принцип так, такий, там. Вибачте, але так життя влаштоване, воно ну, просто так працює. Так, коли вигравав у LGD, то да, EG, здається, в тому сезоні топ-3 ну, були, от... там же сторілайн був дуже цікавий. Да, там щось я пам'ятаю. Я, здається, коментував навіть той матч нижньої сітки. Да, ну там же Fly і No Tail розійшлися, і там сторілайн був цікавий, і дійсно обидві команди непогано виступили на тому NT, проте... Одна з них забрала Егіду, а інша ні. Так і було. Були часи. Ще на інти катались. Зараз заплачу. Де мої драфти? А ну, команди швиденько. Чук-чук-чук. Обіцяли, що мають вже бути десь тут. Там да. Катастрофа. Не можуть придумати, що робити проти офлайн Морфа. Як тепер грати? Типу, саме на концептуальному рівні? Да. Да? Про це, напевно, так. Так, так, так. Офлейн морф, прикачка, що там? Ментально знищені були просто на цій мапі, розумієш? І їм потрібна перерва обов'язково, щоб якось хоча б спробувати відновитися. Да, там шукають зараз, що робити, якщо до тебе в офлейн прийшов морф, а їм там видає, що морф на офлейні грає через ул і перекачку в силу. А він дивиться, каже, такого не було. Він прийшов і мене на ФБ вбив і зібрав манту, канду і так все, далі. Це звичайний морф, да, да. Що відбувається. І такого не написано. І ну, потрібен оцей стиль якраз він, типу, і схожий на те, чим займався Амар свого часу в будь-якій команді, де він не був. Да, тому що він так само заходив в офлейн, казав, так, ти там керрі, ти молодець, але я теж керрі. Просто в нього і пул героїв був такий офлейновий керрі. Mm-hmm. Да, але все одно, в нього там і Сларк був на офлейні, і Антимах, ми пам'ятаємо, на закриваючий драфт кілька разів залітав і був неймовірним з офлейну. Тому так, да, мені здається, що ця ну, в цілому концепція має право на існування. Як ви можете побачити ну, з результатів Амара в цьому сезоні. Але, да, але мені здається, просто не кожна команда здатна виконати це. Тому що це місцями прям жадібно. І треба розуміти свої там сильні місця, я слабкі місця, поверспайки, як їх використовувати. І де не треба битись, наприклад. Тому що у багатьох команд з цим проблема. Ну, насправді ми так трошки жартома кажемо про цього флеймарфа. Але ну, в принципі ця ідея вона реально робоча, тому що це дуже великий тиск на опонента. Вони розуміють, так, у них два керрі.
якщо ми там, у нас все погано на початку, дуже важко буде камбекнути. Якщо на, у нас навіть гарний початок, ми не маємо права на помилку, тому ну, що так, якщо так, ми помиляємося, типу. Там два керрі. Вони одну біку виграють, вони там топ-нетворси, а у нас один тільки. Ну, типу, це так... Ну, якщо це спростити максимально, так, але воно, це, типу, так. В принципі, так працює. Ти тиск дуже сильно відчуваєш, думаєш, блін, там два керрі, нам потрібно йти, нам потрібно щось робити, ми не можемо там просто пофармити нормально 5-10 хвилин, тому що якщо вони будуть фармити, ну це для нас мінус. Тому це реально може працювати. Але це й можна покарати доволі просто. Ну, так і є, тому що іноді бувають динамічні драфти, може там гра завершитись за 20 хвилин. І неважко це покарати, насправді. То потрібно нормальний тімфайт просто в мідгеймі мати, і йти, і битися. Але тут що? Ну, невдача, да, на всіх трьох лініях програли. Ну, це так, це ще треба так, дійсно, там десь на стадії драфту передбачувати, що от може там щось таке станеться. Да, тут ага, драфт, ми застрибуємо ось сюди одразу. Веде тепер забанили, дякуємо. Але тут імбухами розмінялись. Міреска Оракл. Дарк Віллоу суперсильний зараз герой на 4, Клок, мабуть, так? Найсильніший. І Клок один з найсильніших на 5. От так, після ВД я б Клока ставив на п'ятірку з імбух. Клок, мені здається, на будь-яку позицію, ну, на супортну я маю на увазі, тому що я бачу, вони на четвірках грають і дуже успішно. Так, в цілому нормально, так. Да. І четвірок більше, насправді. Я бачив, Фвай грав, я бачив, що Скофілд грав. Проте тут таке враження. П'ятої позиції буде Клоквер. Ну так, чисто mm-hmm. 4-5 взяли зараз. Проте Мірески прийшов, когою в обличчя, бемс. І потім в цей в пінбол нею пам-пам-пам граєш. Ідеальний же ж герой. Ні, мені здається, що ось ці коги, які нові там зробили, ну це просто це нове життя у героя. Прям хочеться реально зайти пограти на ньому. Так, да, ну я більше проти грав, не весело. Не весело грати, так? Він третій левел отримує, коги в два, він тебе зачинив раз, ти там один раз вдарився об кох, він ще два рази тобі пнув цей ког, і у тебе нема мани. І ХП все. Також там щось поменшував. І ХП. Там ну це щось, тобі да, пощастило, це якщо ти вижив, ти просто без мани залишаєшся. Да, тут а можеш померти, так. Да. Панголієр. Це панголієр оцей новомодній буде, скоріш за все, там з ПТ-шкою, шаблею, там мантою, башером. Старомодніх вже нема. З діфуза вже ніхто не збирає на панго. Ну, GT якраз вчора, здається, показав, да, цього панголіра. Це вчора чи позавчора це було? Це не тільки... Ні, я маю на увазі прям виконання дуже круте в нього було. Я розумію, а усі так грають зараз, після буквенного патчу, да, панголір повернувся, і всі грають просто через новий білд. А, там і всі гарпуни. Це влаштовує. Багато айтемів на стати, і просто так само все герої. Ну, блін, 2 роки цей панголір не вилазить з драфтів. Сенкінга бафнули на мікросекунду. А ти цей твіт, да, бачив? Да, і нафіг його цього Сенкінга панголіра повертаємо. Бліц, здається, твітав, я бачив також твіт. Ну, я трошки сумую. Ні, мені здається, Сенкінга не було 5 років, бафнули на один патч, просто після цього одразу такий нерв, що герой пройшов, не грає. Все, да. Все. Смітник назад, панголір, викатуйся звідти. 2 роки в меті, один патч, де він тиждень не погрався, треба терміново героя підсилити, а то щось. Не те. Щось нечесно. І знову ми бачимо, це що панголіра просто вони всі намагаються захистити популяцію панголінів. Хоча, ну от, Сент Кінг, мені не здається, що він прямо імбухою був, я кажу відверто. Там я бачив, що бажини усілякі були з викладанням аганіму, що там став пісочок, виклав, підняв, і там просто увесь пісочок в цих голках, і неможливо грати, да. Проте, якщо бажини ці пофіксити і прибрати, то мені здається, нічого там прям імбового а може розробник такий подивився не і каже, було. Він щось робити знову. Занерфлю краще давай нуліну. Давай просто повертаємо. Вони не будуть ролбек, да, ролбек патчу, типу, все. У Сенкінга все як було раніше, давайте. Ну, то там щось... Ролбек патчу і ролин панголєра відбувається. Так, Ембер знову. Ну, Ембер завжди був гарний, ну, не контрпік, а просто відповідь на панголєра в міді. Він трошки краще стоїть мід, чейни оці неприємні для панголєра. А ВРК це відповідь на кого? А ВРК це, ну, ВРК просто. Це просто керрі в офлейн, правильно? О, до речі, вірно, можна бути. І туди, і туди поставити. Це ні, правильно. Ну краще в офлейн. В офлейн краще щось більш таке звичне, тому що, ну от що ВРК Оракл. Ну на що Оракл ВРЦ? Відверто так. Ну не потрібен же, правильно. Нехай да. З Віллоу йде і просто обличчя б'ють. А Дарк Віллоу ВРК? І можна в керрі з офлейна зібратися, а на сейфлейн ми візьмемо ще. Дарк Віллоу ВРК та навіть спели не потрібно юзати. Головне, просто руками що заб'ють. Після першої серії концепцію цієї команди ми вже розсекретили. Вже знаємо, чого очікувати від цих хитрунів, розумієш? Так і є, так і є.
у Shadow Fiend'ів вивалюють. А це ж Nightpulse грали з Shadow Fiend'ів в перші, правильно? Да. Так. А тут Верка зараз прийде. І тут ніша на Shadow Fiend'і. Ну там просто чувак, ніша. Ну я думаю, що вони взяли його, щоб поставити в мід проти Ембера. Ембер дуже важко стояти проти СФ, а Пангу зроблять офлейнером. До речі, так, погоджуюсь. Пангу офлейн з Рубіком, Клок сейфлейн і СФ мід проти Ембера. І Ембер зараз такий, на що ми пікнули мене, ой-ой. Кажу, я на 4 йду. Я відверто скажу, я не зрозумію взагалі, звідки він взявся, той Ембер. Тому що, ну типа, Хусіка з доти не прибрали. СФ дуже сильний, він прям знищує Ембера, це правда. Проти інших героїв він просто стоїть. Ну, нема ж матчапів, які він прям виграє. Він просто стоїть, і типа він потім має бути корисним. Ну, ми побачили, да, там топ-1 Шкода в своїй команді, там 21 тисячу вніс. Ну, але яка проте... різниця, якщо в тебе в трон впав? В тебе, по-перше, впав трон, по-друге, ця Шкода дуже неефективна така, і не розумію чому. Поки що. Треба повертати Ембера з Battle Fury дезоляторами. Ой-ой, рапіра. Рапіра. І поїхали, як Феррарі 430, чи на Старладері, просто фісти, дабл кіл. Уф, уф, уф. То було. Да, дякую, я знаю. Ми там дві лінії знесли, а потім... Ти приймав ці кріти, да? А потім я кріти приймав, да, на Чені. Ці. З БФами. Да. На третю вже не вистачило якось, знаєш. Ну. Що там по останніх героях? По останніх героях. Та що, ну бачу я, що Найкс не в бані, лайфстілер. Мені здається, він зверху класно заходить. Знизу не так класно, проти Верки ти не постоїш лінію. А от якщо ми вже вирішили, що Верка буде офлейн, то взяти лайфстілера самостійного, який класно проти СФа. Працює. Та, в принципі, проти всіх героїв. Ні, ну поки що треба героя обрати, правильно? Да. І потрібно героя, і їм базу напроти ВРки може постояти. І це керрі має бути. Якийсь рейнджовий, да, бажано? Троля прибрали, ми бачимо. Бажано якийсь рейнджовий. Темпларки теж нема? Нема. Нема. Кого тоді? Не знаю навіть. ЦК також нема. Так, да, і часу насправді нема на роздум у них. І зараз керрі СФ. Та може бути насправді. Та до речі, тут клок СФ можна обустити. В теорії, так. Да. Тут, по-перше, є ось ця комбінація, по-друге, да, в теорії можна так поставити, дійсно. Хоча, скажу відверто, мені здається, ВРК з двома брейсерами обличчя розіб'є. І просто лайфстілера взяли. Лайфстілер з'являється тут, який буде намагатися просто простояти, якось терпіти і лайфстілитися. Ну так, плюс він там потім десь теорії за ганімами може бути, і можна там і ховатись, і ВРК, якщо вона там якоюсь лячною буде. Можна і ВРК керрі зробити, взяти якогось Лардара, наприклад, побити Найкса. І з Веркою це сильна комбінація, там Рошана можна її забирати, і лінію він начебто нормально Свардара стоїть. Свардара не можна тут пікати. Свардар, Верка, Ембер, Оракл. Це, ну, для мене це треш. Ну це він, типу, ні, це не виграє. Я розумію, що одразу думка така, що типу, ми пікнемо Свардара в лайфстілера, і він там має його відлупцювати, проте... Ну тут нема чим битися, на мою думку, взагалі. Ну мені, так, да, мені не подобається дуже Оракл, типа... він якось, і Ембер Спіріт якийсь зайвий. Трохи. Насправді, я думаю, Верка Слардар це сильно, а от я погоджуюсь тільки з тим, що СФ в Ембера, от у СФ фрігра повинна бути. Да. А у СФ фрігра це, ну, майже завжди перемога. Угу. Ну, так, да, є такі моменти, насправді, і я ж кажу, мені тут і Оракл не дуже зрозумілий, саме прям його функціонал, типу, чим він буде займатись, от, який абуз в цьому герої. А чому там Слардар ще й взяв не Лег Дей, а іншу гранцію? Не знаю. Думаю, що виграють. Тут вже One Win. One Win? Да. Смайлі. One Win — це зверху чи знизу були? One Win — це за Сефом і Лайфстілером. За Сефом і Лайфстілером, да. Та я не знаю, драфти насправді... Я б не сказав, що там краще у когось на 100%. Там з однієї сторони так, СФ сильний, але з іншої сторони, мені здається, ВРК свою лінію виграє, Слардар також виграє, і комбінація це сильна, і можна також грати активно, сильно. Ну давай, щоб цікаво було, на інших, не One Win, хто там грає.
Добре, там НП є ще. О, от вони, от. Хай будуть. Зрозуміло. Тоді на цьому ми будемо переходити до перегляду вже вирішальної третьої мапи. Але перед цим, звісно, я вам нагадаю, що це все ми з вами дивимось за підтримки нашого офіційного спонсора трансляції GGBet. А тепер давайте слухати коментаторів. А давайте, ми дійсно готові, ми чекаємо на третю мапу, ще більше ми чекаємо на наступну серію, але тим не менш, тут цікаві драфти і будемо спостерігати, чи буде ще одна сенсація на цій кваліфікації. У нас взагалі, я б так сказав, всі регіони поки достатньо багато сенсацій мають. По-перше, це Китай, Китай прохід Team Zero, не прохід Azure, не прохід LGD, не прохід Turtle. Америка північна, прохід Nouns, друге поспіль, причому цього разу 3-0, взагалі розгромний результат був. Сьогодні поразка Virtus.pro, це чемпіони минулої кваліфікації Nriad Masters, теж очевидно, що зміна трошечки така і несподіванка. І зараз всі шанси є у NightPulse забрати цю мапу теж собі і створити ще одну невеличку сенсацію на цій кваліфікації. Ну, завжди кваліфікації на International давали шанс тим командам, які, ну, десь під інт могли зібратися. Знаєш, це такий старий, це старий формат такий, що от ми зібралися, міксанулися, у нас запрацювало. Але це не в контексті NightPulse One Win. Ці якраз команди, ну, з мінімальної кількості змін проводили якусь протягом сезону. Тут намагалися грати, ну, NightPulse трошки пізніше, скажімо так, вже зібралися. Що, SF з душами приходить одразу. Не заздрю я будь-якому мідеру, коли клок SF, ти бачиш 12 душ одразу настакано, рейзи. Тобто, ну, раніше ти хоча б мав обирати. Коли ти робив цю комбінацію, ти не качав рейзи, ти качав пасивку і набивав душі. А тепер в тебе і рейзи, і душі на першому. Тобто, комбінація з клоком стала ще логічнішою і ще потужнішою. Зараз подивимося, як він буде стояти свій мід, да, але я погоджуюсь. Мілішників він повинен взагалі просто знищувати за секунду. Він там з третього рівня починаючи, їх з'їдає взагалі без шансів. Зараз ми бачимо, Ворік підставляється під другий койл, але дочать його відразу ж з допомогою своїх хвістів. Койл пішов один, зараз буде, напевно, ще один видаватися. Але поки дійсно Імпроспірі дуже непогано вистоює своєю лінією. Ми бачимо, намагається якось відігравати від анімації спелів та цього Shadowfiend'а. Ну і отримує дуже непогану перевагу, насправді, на першій панчці. Далі, можливо, буде важче. Так, легше точно не буде з кожним рівнем. Буде тільки гірше, давай так казати. Дійсно, Борік гарно розпочинає, але це нічого не дає. От я тобі точно скажу, що це нічогісінько не дає. Як би ти гарно не розпочав проти СФа, все одно все зміниться доволі швидко. Тут навіть його і просадив доволі потужно. Навіть якісь там шанси на вбивство були, але там ще періфаєр, тому все достатньо спокійно. Ой, ой, починається оце. Ой, класно, долітає. Я не знаю, я взагалі, коли бачив в нинішньому патчі клок SF в одній команді, мені здається, в мене є фаворит одразу. Ну так, я погоджуюсь. Ще й Віч Доктора немає, розумієш, проти них? Це головне. Тут, типу, непогана лінія у NightPulse в топі, Dark Willow плюс Slardar, це дуже сильно, але поки ми бачимо цей клок зі своїми, я не знаю, когами, це щось неймовірне. Ну так, яка б сильна лінія не була, ти приходиш і в тебе просто ці коги влітають, ману забирають. Тож, ладно ще просто там, знаєш, якийсь демедж, там відштовхує. Лиш ману забирають, причому солідно. Подивись, ну от просто два герої без мани стоїть. Третя хвилина гри, у жодного героя немає мани на цій лінії. Ну це неадекватно сильно. Ну ж таки, я не знаю. Два зараз саппорти, які просто якісь душні нереально. Це клок і це Вічдоктор. В першу чергу саме ці двоє. Ну і просто на другому рівні, що вони роблять з цією лінією? Вони її просто... Це ФБ! Ну, це... Що взагалі? Що відбувається з дотою? І чому ми ще не бачимо, не побачили цей міні-патч? Вже, ну, квали на інт в цьому патчі будуть приходити. Я б на місці команд, коли у суперника ФБ не Віч Доктора, не клака б не віддавав. Ну просто, ну що на лінії відбувається? Ти просто дивишся і тобі боляче. Це дивитись боляче, а прикинь грати проти цього. Так, це дуже сильно. Ти цим нічого не можеш зробити. Так, ну, тут дійсно One Win починають поки прям дуже непогано. Знизу ця лінія, я не впевнений, що лінія VR-ка Oracle, я погоджуюсь з Смайлі, що було сенс ставити саме цих два кори, та разом, кори, кажу, два герої. Бо
Оракл в цілому по грі дуже прикольний. Він дійсно зараз хілить прям мільярди ХП зі своїми рівнями. Зараз напад іде дуже непоганий на Манкуші, намагається з ним розібратися. Рейдж був використаний. Камі йде далі, але ми бачимо знову ж таки респект зі своїми когами, просто зупиняє їх, починає там розкидувати. Манкуші немає більше ХП, але можливо зараз Затангусик якось зарегенеться, повернеться і буде далі качатися. Ну я думаю, Оракл гарний герой проти пангу на лінії. Ти все-таки можеш діспелити одразу шелдкреш. Це доволі сильно виглядає. Тобто, коли він там намагається оцей дабл шелкреш дати, отримати собі бар'єр, ти можеш одразу його знімати, і ви можете вдвох його лупцювати. Тому я вважаю, що Оракл якраз проти пангу непоганий на лінію, просто що тут треба казати про взагалі змогу на ранніх етапах цих героїв вбивати. Ну, Рубік, він же ж балансує. От ти йдеш в атаку на пангу, от навіть ти зняв, наприклад, той щит і б'єш його, а Рубік просто забирає твій демедж. Ну, тобто, він не дає реалізувати оцю агресію потенційно на лінії. Тому Рубік, я думаю, гарно балансує. І поки ми бачимо, що у пангу проблем немає. Він фармить, як і ВР-ка. Змінився геймплей на панголієрі докорінно. Зараз не перший в пріоритеті, а саме шелдкреш в пріоритеті. Тут, до речі, не знайде одного героя керрі, не знаходить джантера, але вибуває все життя з респекта і Камі здобуває вбивство. Знаєш, чого не вистачає на цій лінії зараз Клоку і Найксу? Не вистачає відновлення ресурсів. Після вдалого початку суперник повернувся на повноцінних ресурсах, а вони собі не піднесли достатню кількість як мани, так і ХП, і тепер просідають, тепер страждають через це. Так. Ресурс-менеджмент на таких лініях, він в цілому дуже важливий, але на цій лінії дійсно він дуже сильно їм все заруїнив, це правда. Ну, в будь-якому випадку зараз там Манкуші, можливо, якось з фейзами стане йому полегшим. Бачимо, як він Салву збиває зараз допомоги Шадоврілма. Дарквілов, будуть вони стояти у свою лінію, але 14 на 5 у Найкса, 21 на 3 у Слардара, тобто різниця. Я дивлюсь, ти кріпстати Сефа, просто здається, що Ембер не хоче грати цю гру. Ти, ну треба якусь фантазію, може було там пересвапувати щось того Ембера. Не, там Ембер 3, як робили, хто там, Китай чи де на Східна Азія. Ембер Керрі треба було ставити, напевно, вироку. Ембер Керрі. Ну, як варіант. Не знаю, просто я дивлюсь, ну, а що робити? Ніхто ж нічого не може зробити зараз СФ-у. Ну, да. Це ж буде просто велетень, який буде приходити на будь-яку лінію, який може купити собі швидкі артефакти. Я, до речі, не знаю, як він тут планує грати. Просто магічний СФ Воракла... Це не факт, що найкраща ідея. Чи хто його знає? Манкуші страждає, ще удари, він помирає. Та, ця лінія повністю стабілізована була. Побіг на базу Клокверк, в цей час вбили Найкса. Не мали б програвати б цю лінію так ван-він після такого початку. Просто погано попрацювали з ресурсами. Так, ну поки все одно у команди праворуч все дуже добре в міді, все дуже непогано в офлейні. Панголір качається, і він зі своїми рівнями буде все одно імпакт свій видавати. Зараз ніхто через діфуз нібито не грає, я бачу з того, що останнє було, це офлейн шапля була, та? Саме цей предмет брали на героя. Весел ми ще бачили от в Китаї, там хлопці просто пікали офлейн панго, весел збирали. Весел, потім ганім збирали, блінк, шарт, все як зазвичай, тільки без діфюжал блейду. Бум-бам-пам. Та, зараз демедж з ультимейту залежить від твого показника шкоди на герої, тому, в принципі, шабля більш-менш виглядає, бо вона зараз нормально кільки шкоди дає. Я все ще думаю, що якісь утилітарні предмети з офлейну ліпше, тобто ми говоримо там про м'яку теоретичну, про весел теоретичний, ну, це така моя думка, і мені тут ближче Китай був в плані погляду на цього. Тобто почати якось з командного артефакту. Взагалі от мені згадується білд на офлейні, колись так Зай робив. Він купував Солрінг і купував Вангвард. І нормально. І Вангвард, який зараз перетворюється на Крімсон. Я розумію, що тут є діспел. Одразу, я розумію, що тут є діспел, але з усіх не знімеш, швидше за все, Оракл той Крімсон. І теоретично ти можеш його не одразу купувати той Крімсон, а купити Вангвард стартовий, а потім вже колись зробити апгрейд. Ну, тобто, я просто... Ой. Введу якусь теоретичну аналітику в цьому питанні. Сподіваюся, нас чути. Ми нині не бачимо, що відбувається, але є надія, що нас чутно. От круто, коли у нас звук аналоговий. Ми
з тобою чуємо один одного, нас чують глядачі. Все-таки, друзі, є щось в цьому? Всі ці цифрові технології. Там напали на когось, це забрав собі вбивство. Можливо, на Ембера в міді. Поваришо таки пішли, фармить Пангалєр, стоять вони свої лінії, там ТПшки розтепешились, можливо, Оракл прилетів. Зараз у нас буде повертатися картинка, друзі. Так, у нас вимкнули світло, але генератор. Це сила генератора. Це сила генератора, і вона працює. Сила генератора, я викликаю тебе. Це як ці Power Ranger якісь. До речі, Power Ranger в нашому контексті непогано підходить. СФ намагається вбивати, дійсно, демеджу вистачило. Ну от, так продавати СФ не можна. У вас СФ велетенський, під нього грати треба. Йому допомагати треба всіляко. Чому тут три герої опиняються, а СФ взагалі не розуміє, що до чого команда не там. Ну, дуже дивно все це. Та нормально. Думаєш, нормально? Та нормально. Ну так, ти б сказав, що зараз знову у Найтпульс перевага видніється, ні? Да. Після такого гарного початку на лініях від Ванвін все, здається, ламається. Не прив'язав. Пангольєра. Тюне вибігає звідси, а от Дарквілу, напевно, вони залишать. Цього вбивати, Черджуніор забирає собі це вбивство. У Верки дійсно все дуже непогано, Ембер там десь бігає 10-й нетвор, з нього величезні проблеми. Ой-ой-ой, орк загинув. Лол. Цікаво. А, і це він тільки ульт прокачав, я просто дивлюся, що у нього 6-й рівень, ніби він помирає. Ну, у нього там чи мани не було, ну, скілпоінт ніби був. Ну, коротше, ми весь момент не бачили, чому він так там підставився. Та, у нього мани не було, все ясно. Питань тепер немає. Стало ти ж розумієш, да, чому в нього мани не було? Ну, тому що коги били по мордасам. Це зрозуміло. Він там прикольно, якось він кинув один кого, він його підштовхнув. І потім оцим, якого відкидав, штовхнув на той, який під тавером, і вони два його відбили, і там дуже багато депосу вийшло, і тавер просто добив гри. Так, то, що це працює не дуже зараз нормально, це очевидний факт. От. Але з іншого боку, нарешті Клок отримав таке нове життя. Хоча я не скажу, що він був мертвим. Якщо дивитися на топ-команди, там, гладіатори, наприклад, вони до патчу, взагалі до цих аспектів пікали Клокверка. Селері багато грав на Клоку. І ми не раз бачили, як цей герой використовувався. Дебені там на кох, бачиш, і тавер добив. Чому намагався там якісь щось натиснути, щось перекрутити, але не вийшло. Тут угоди помирає, це вон така атака була дуже глибока. Нічого Панго з тим зробити не зміг, Своден Стронг просто помер. Дуже агресивно зараз діють Найтпульс, користуються тим, що в них мобільні достатньо герої. А от Ванвін якраз цієї мобільності, здається, бракує. Хоча от зараз бери СФ за ручки, отак от і йди. Ну, вони пішли, але пішли пофармити ворожий трикутник, замість того, щоб нав'язати якусь агресію. Дивіться, він блискавки збирає, тут нічого несподіваного. Буде шабля манка в нього. Дефолтний білд для таких більш-менш європейських регіонів. Та ні, це паб. Це паб просто білд. Ну давай казати, ми поки не бачили. Ні, ну я просто жараю, якраз таки паблік. Ну правильно, це поки паб білд. Питання, розумієш, Романе, в чому? Паб білдів багато цікавих і прикольних на папері. Але чи це приживеться саме в командній доті в офлейні на пану? Я думаю, що ні. От моя думка, що це погано. Ну що таке шабля і манта? Ну що, ну от ти ж просто помиратимеш тут за лічені секунди, ні? Напевно, так. Так, встрибають через Джуніора, вбувають знову. Знову немає нормального захисту проти, точніше, для свого СФа. Намагається вбити Дарквілу. Тут одразу лікування превентивно від Оракла працює. Ну, Дарквілу, скоріш за все, загине. Так, тут демеджу вистачило. Якби Оракл не намагався, але ДВ не врятував. Слухай, це не магічний СФ буде. Це буде, напевно, такий. Ну, він, напевно, візьме собі дефолтний Hurricane Pike, якийсь, можливо, манту. І потім типу може теоретично вийти в магію. Чи напевно, я не впевнений взагалі, чи захоче він собі це робити. Можливо, вони дійсно захочуть максимізувати. Слухай, ну просто я до того, що в нього Панго в команді фізична шкода зараз повністю Nikes. Все. Nikes фізична шкода, ну там. Можливо, я не знаю, там магічно з рейтінгу, якщо хочете, але це, ну ж, прикол. Не знаю, я не знаю, що правда. Може бути таке, правда, насправді, що
Оскільки він нафідується два рази, він такий, блін, напевно, я на ЕСФ магічному не буду грати, бо це дуже ризиково. Я краще такого фізичного візьму, він товстіший, і я впевнений в тому, що я, напевно, не помру, а я помру. Просто попри те, що там фізичний ЕСФ може бути надійнішим, можливо, десь в мідгеймі, я просто бачив цих ЕСФів в лейті магічних. Мені здається, неважливо, там Оракл, хто завгодно буде, БКБ, не БКБ. Коли герой дістається 25-го рівня, коли у героя з'являється там Кая, Яша, Аганім, Ріфрешер, Блінк, ну, це ж просто неможливо битися. Да. Ти просто стрибаєш? Це як стара ікунка. Так, кнопка. Та який ікунка? Це старий СФ з оцим, з Аркін Блінком старим. Теж правда. Коли ти просто стрибаєш, ну ти ж 25-й бачив талант, у нього ще пришвидшується. 40%. Ну, там же ж взагалі ніяк ухилитися не можна. А якщо він на стака не стрибає, там ще й демеджу мільйон. Да. Тому, як на мене, оця ідея, що там магічний СФ в лейті, щось там не то, вона взагалі має зникнути. Мені здається, СФ магічний – це зараз надійний, гарний герой на будь-якому етапі гри. Ну от, і ця думка, що там у мене не пішло, а я буду фізовим, ну це, як на мене, дивно просто. Якщо він так думає. Це просто наша теорія, що він так думає, да? Але от, ну це дивно. У тебе на X команді, в тебе в Панго в команді. У Панго взагалі зараз ж магії ніякої немає. Ульта фізова, другий спел фізовий, да, все фізове. Ну, коротше, дивина, та й годі. Щось знову, є таке відчуття, що тембр з'являється вдруге і, ну... І лайно якесь? Так. А я не знаю, чого його рейдити. Я не знаю, так. Можливо, це суто тут такі матчапи. Куди зникли Зевси, які були сильними, типу, не знаю. Куди зникли праймали і мідові? Взагалі, де всі мідові праймали? Я не знаю. І ні, вон... так що, ну були, але були коли. Минулі кваліфікації в Китаї були. Слардарів в мід можна брати, дазлів в мід можна брати, снайперів в мід можна брати. Ні, ну Ембер це взагалі щось таке, це от якісь нібито плеймейкер, але є і ліпше зараз плеймейкери. Ембер такий герой зараз, от з того, що я пограв, з того, що я побачив. В тебе може бути все дуже погано на лінії, але якщо дивовижним чином якимось ти знаходиш собі два кіла під час того, як ти береш менчслеєр, далі герой, типу, може вийти у цього магічного через шиву, всі приколяси, може вийти в такого напівфізового через лейтніри, і тоді він дійсно розкривається прикольно, тому що його важко підчепити, він стоїть на дистанції фіз-лейтнір, б'є тебе, і ти такий, блін, мені дійсно неприємно проти нього грати. Але не більше того, типу, в лейті, якщо в тебе є достатня кількість контролю, цей герой, ну, він не працює. Він не може на аганімах на своїх літати видавати мільярд ДПС. Він не може видавати багато ДПС своїм флемгардом. Так, да, звісно, прикольний герой проти якихось чаклунських білдів, коли в тебе 15-й рівень талант на 100% демеджа на флемгард і 10-й рівень талант на 200%, на 200 обсягу одиниці. Це прикольно, бо в тебе бар'єр 500 хп, в тебе демедж 105 в секунду від флемгарда. Це сильно. Але до цього ж треба якось дожити, це треба якось дофармити. А якщо ти це пізно зробив, там вже БКБшки, все, ти вже не корисний. Типу, воно дивний герой, він дуже нестабільний, як на мене. Та й попри всі очікування... ОТФ міді прикольні, ми бачили з тобою Сомнус, як виконує. Ну це ж імба взагалі. Може бути. Попри всі очікування від цього матчу, дійсно, поки абсолютно не очевидно, хто стане переможцем. Друзі, вболівайте за свої улюблені команди і тримайте лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ми дійсно чекаємо, яка ж буде розв'язка в цьому матчі. Ми дуже чекаємо на матч Наві, але поки подивимося, що буде тут. Зачепили також Клака, є контратака, намагається бути Слардар, ультимативна від Оракла трошки рятує, але це тимчасове явище, і Слардар має помирати все одно. Там ще й Найкс вгризається в тіл Зенда, і здається, що тут теж нікуди дітись буде. Дуже швидкий він під пікполом, але помирає. Клауд його дістає подвійним стрибком, вже дійсно є шабля. Що? Шабля. Забирають тір 1 вежу в міді, принаймні намагаються. Хочуть не дати CSF-у зробити. Сев, поки в порядку, розвертається сам по воріку, починає кастувати, Верка приходить, зв'язує її, відкидає Sweden Strong, демедж летить, але його трошки не вистачає, повершот! Дуже близько було. Якби Сефа вбили, це була помилка Чіри Джуніор, але команда допомагає, команда витаскує його буквально з того життя за комірець. І не віддають вежу свою в центрі. Теоретично її можна здинайти. Ну, а можна і не динайти, поки хай постоїть. Це місце для телепорту.
Ну, є таке відчуття поки що одна ВРК не зможе виграти на цій карті. Треба допомога інших корів, а вони щось доїдають. Слухай, ну Слардар більш-менш ніби ні. То мені здається, що у нього все окей. Оце ж дефолтна зараз проблема Слардара, який зараз, а зараз завжди ти купуєш цей блінк швидко, бо ти плеймейкер, ти хочеш це робити. От коли раніше ти купував шаблю або мом, то ти завжди швидко фармив. А коли ти зараз купуєш оцей блінк БКБ, ти ж не то, що ти супершвидко фармиш. Ну да. Твій фарм це солрінг і другий спел, ти за ним краш. І от я дуже полюбляю між БКБ і блінком, коли гра дозволяє. Тут просто мені здається, йому гра не дозволяє. Купити ще шар. І от тоді взагалі кайф. Але тут, він правий, тут треба брати БКБ. Відьон помирає знизу, оце він точно не правий. Тут він гарний фраг знаходять і дуже неочевидний фраг. Не знаю, поки в мене немає взагалі відчуття, що у когось є хоч якась перевага. Гра максимально, як на мене, збалансована. Да, але давай з тобою подумаємо, Влейті, чий драфт тобі більше подобається. Взагалі, от якби це був магічний СФ, допля не маєш, да? Я б сказав, що напевно я віддав би перевагу правому драфту. Мені здається, що битися проти магічного СФа в Лейті, з пангу ультимейтом, з його стрибками, з клоком, з контролем, з ініціюванням, з розвідкою ракетками, було б занадто важко, як на мене. Якщо це фізичний СФ, мені здається, все не так очевидно. Тому що не буде оцього фактору в тімфайті, що він стрибне, швидкий проказ дасть там, всіх розлякає, навіть якщо він когось згризе. От мені здається, цього їм бракуватиме. Тому я б не сказав, що є перевага у ванвін. Я думаю, що гра збалансована. Ні, я думаю, що команда ліворуч сильніша. Навіть так. Я не буду сперечатися. Ну, мені здається, для мене дійсно 50-50. Якщо ти вважаєш, що ліво сильніше, але не сильно, нічого проти немає. Ну, точно, як на мене, не правий драфт зараз виглядає сильніше. Мені так не здається. Хоча Найкс, напевно, проти ВРКи теоретично з якимось аганімом. Просто це важко застрибнути, напевно, з аганімом в ВРКу, бо вона ж рухлива. Це не стандартна якась там, я не знаю, з ким порівняти. З Медузою, з Луною якоюсь, яку застрибнути елементарно у файті. ВРКа з тим аганімом буде бігати, носитись там, ще в неї застрибни. О! Хорош, хорош, хорош. Шар для клокверка. Забирають також тут лісових крипів. І з'являється БКБ у СФ. А там вже десь чи було, чи є. Ну, в будь-якому разі вже присутні. Клок, до речі, Крімсон вирішив збирати. От я там на пангу натікав, а тут клок вирішує. Рошан. Користуються наявністю Слардара, ПРКи, сильні сторони своїх героїв зараз розкривають. Мені взагалі подобається, коли ти драфтиш, є якісь сильні речі, і ти їх використовуєш. От якщо, знаєш, там просто пікнули Слардара, ПРКу і грають собі, це одне. А коли ти можеш швидко вбити Дрошана на 20-й, коли ти можеш Тарментера швидко вбити, це ж речі, які треба використовувати. Це те, що дає тобі номінальну перевагу перед суперником. Ну, зараз мають Торментера там десь піти вбити. Було б бажано це зробити. Як це вже зробили ванвін. Ну, але, звичайно, трошки постраждав. Тут Слардар доводиться пофармити ліс. Поки ротації на верхню лінію ми не бачимо. БКБ дофармлює Камі. Це не Аєгіс, яким зараз підуть вперед в Найтпульс. Це просто Аєгіс, що далі пофармити. Бач, а цей Ембер БКБ купує. Бо розумний. Ну, побачимо зараз. Ні, ну ми побачимо, да, виграє він чи ні, але білд 100% розумніший. Принаймні тут без БКБ грати, ну, проти СФа, проти Пангольєра, я думаю. Слухай, а ліворуч Крімсон хтось купить? Тут же ж теж було б круто. Всі фізові праворуч, теж кайф міг би бути. От на кому? Ну, хоч на Ораклі, я не знаю, він там м'яко купив. Ну, я не думаю, що ти на Слардарі. Взагалі, в теорії, якщо білд на Слардарі обрати з аганімом, блінком, Шивою, то Крімсон туди більш-менш вписується. Я не бачив, щоб Шиву робили, чи вона на Слардарі? Був білд на Слардарі, просто на броню, Шива, ти граєш через не атаки, а більше там через стан. Тобто, в тебе логіка, що ти просто збираєш все на броню, ти вириваєшся з аганімом, в тебе мільйон броні з Шивою, ти даєш дебаф приємний. Був навіть білд там і Шива, і ця, як, Кіраса в одному, та, все в одному білді. Мені здається, в такому форматі воно може лягти. Але ти граєш проти Найкса, тому тут ліпше думати про те, як атакувати з руки. І він вже взяв ПТ, я думаю, з цією ціллю, а не фізи в даній грі. Чи йому буде правильним тут сідати просто на Найкса і намагатися його зупиняти. Саме автоатаками і пасивними башами.
це явно дієвіше, ніж варіант з приголомшенням. Прикол Флардара в тому просто, що ти насправді на артефактах. Під БКБ ти можеш зупиняти навіть Пангаліра в Ролінг Тандері, ти його вбиваєш в ульті. Так, якщо в тебе достатньо цитаки. Тебе настільки багато може бути ДПС, що ти його дійсно просто вбиваєш і все. Це правда, таке може трапитись теж. Плюс ВРК не забувайте, насправді йому можна і не думати про цього героя, він може натискати Corrosive Haze. І ВРК при надбанні достатньої кількості артефактів так само натискає в нього ультимейт. І оце от колесо, яке крутиться, воно дуже швидко розвалюється. Отут Крімсон буде зараз. Подивимось, до речі, він дуже багато ДПС буде різати. З ВРК і в цілому з героєм. Слухай, ну зараз ліворуч з'явиться два Блекінг Бара. У Слардара вже є. Зараз БКБ буде також у Мідера, у Воріка. Ну і можливо, там ще він рейнджер собі планує. Ну, нібито вона планувала. Питання просто, чи вона не змінила там ті плани. Ну, от з трьома БКБ я собі легко уявляю перемогу в тімфайті драфту ліворуч. Прямо елементарно. Пангольєрний фактор. Взагалі. Ну, приголомшення його нічого не дасть. Намагається вбивати Ембера, БКБ. І Чіра Джуніор дивиться на це і думає, йой! Це що, так можна було? Тут, правда, ловлять. В іншій стороні треба якась допомога. Він поки живий. Є Оракл, є лікування. Але чи буде контратака? Нібито всі в позиції, нібито всі приходять. Верка вже тут, а Пангольєр котиться. Верка теж з БКБ. От вони, три Блекінгбари. Вони контролюють всіх. СФ намагається ультанути. Він це робить, але під Блекінгбарами поки непогано дамажить. Ембер повертається у файт. І не добуває Клокверка досі. СФ теж під БКБ, намагається вбивати Верку. Верка хоча б когось забрати хоче. І це Sweden Strong. Він помирає від рук Віндрейнджер. СФ набиває до кінця. Відюда промах! Не влучає і знову, тому що підрубає Віндран, Віндрейнджер. І оцей керрі СФ поки, точніше, мід СФ, але керрі варіант білду без МКБ поки не може впоратись з Віндрейнджер. Ну що, залишається тільки Пангольєр, але він добиває Воріка. Ворік не зміг ухилитися, попри всі намагання. Дуже такий кровопролитний тімфайт у нас видався. Якби не Аєгіс у Віндрейнджер, він був би точно на користь Ван Він, але... Да, але Пангольєр тут прям рейдбос, якщо що. Та-та-та, Панго не зуміли зупинити. Ну, Ораклу треба намагатися все-таки тримати дистанцію, хоча... Ну, тут, звичайно, легко казати, коли ти проти Панго граєш, це зробити дуже важко. Він саме на тебе буде намагатися стрибати в моменті. Але треба шукати і тимбілд, і варіанти, як би ухилятися від атак Пангольєра. Ну, форстафи працювали проти Панго гарно, глімри більш-менш працювали проти Панго завжди. Можна десь сховатися, там позицію витримати. Але зараз у нього ще й блінк з'являється. Зараз просто прикол в тому, що в тебе нібито БКБ повинно сейвити проти Пангольєра, але раніше це був магічний демедж, а зараз фізичний. Так. Ти ніби і сейвиш себе від стану, так, але при цьому демедж тебе лупить нормально. Так. Це правда. Тут в цієї точки зору є сенс, але... З іншої точки зору, ну ти не під станом, ти можеш битися, ти можеш щось робити, ну там той самий СФ, він завдав шкоди, але під БКБ її було недостатньо, і головне, що фіру не було, і могли далі битися герої. Угу. От коли МКБ з'явиться у СФ, я готовий повірити, що Ван Він стане набагато легше, бо ВРК принаймні можна буде швиденько вбивати. Вона б зараз був другий, померла б доволі швидко, якби не Віндран. Але клятий Віндран все зарішав. Так, Крісталіс є, далі буде збирати там собі оці глейпніри, стати на ДПС. Виходять вони в чотирьох смоках, може знайти якесь вбивство зараз. Скан був гарний. А можливо буде і скам зараз. Ні, ну вже мають вони очікувати цю атаку. Скан був просто феноменальний. Але вард ставлять і камі, таке враження не тут взагалі. А може він навпаки байтить? А, там був в центрі, от тільки що встановлений і вард розбили. Ну тоді молодці, тоді це план був. Тоді він намагався пастку влаштувати. Тут питань немає. Так, там Ворік знизу зустрівся з Найксом, намагається розпушувати лінію, його трішки підгризають. Ну, він ніби повинен виживати, правда отримує щось забагато демеджу. Не хоче летіти звідси, бачите, він максимально довго залишається в цій позиції. Треба летіти звідси вже. Так, все, полетів. Жити буде, все нормально. Ремнант залишив, ресурси поповнив, там блискавки хоче аганім він собі робити. Мені здається, якщо ти вже хочеш грати через агнім, краще б зібрав собі шибу. В цій грі вона взагалі ідеально сідає. Але хоче додатковий ДПС, який вважає, що ВРК в сінгл-таргет дасть недостатньо. Дивно. Сладар агнім купує.
знову ж таки питання. Чи Аганім краще в такій ситуації, чи Кірас? У мене немає однозначної відповіді на це. І Аганім, і Кірас. Я думаю, було б непоганим рішенням. Та ні, то 100% помилка більше від Ембера, я думаю, тому що він збере собі ці блискавки. Ідеальним рішенням було б взяти ту Шиву на додатковий армор, плюс він би просто в магічного перетворився повністю. І в нього було б два кори, які фізикою луплять нормально, він би один в АОЄ магією пробував би, воно б ідеально все... Взагалі, з оцим аспектом на... як мореходець називається? Який дає тобі броню від активного ультимейту. Ну, шарт треба брати раніше, таке враження. Нього немає ще? Немає. Він хоче аганім, потім шарт. Ботів. Тому що мені здається, вся логіка якраз в тому полягає, що ти можеш з шардом отримати більше бафу броні, якщо ти влучаєш декілька цілей. Угу. Плюс там ще на когось ультимейт окремо накинути і взагалі бути суперброньованим. Ну, тоді взагалі не зрозуміло, який сенс в аганімі, в принципі. Ну, там статус резист прикольний. Ні, це я усвідомлюю. Просто, що ми казали, що, можливо, треба йому сідати комусь на голову, та там, ти казав Панго, є там Найкс. І тому Кіраса виглядає в цьому варіанті ліпше, якщо ти комусь на голову хочеш сідати і бити його просто. Ну, вирішив, як вирішив, окей. Будемо спостерігати, як це буде працювати, принаймні. Йому на цьому грати. Аганім вже готовий. Але, з іншого боку, і Крімсон готовий. І Крімсон проти ВРК, проти цього Слардара, це непогано. Та й проти Ембора теж, проти всіх цих героїв Крімсон просто фантастично виглядає. І як багато залежить від Оракла і його Діспелу. Можливо, треба ще якийсь Діспел? Можливо, треба подумати, що нам необхідно, просто необхідно купити Нуліфаєр? Непогана ідея, мені подобається. На ВРК навіть можна взяти, він нормально на ній працює. Або на того ж самого Слардара, чому би ні. Ну, ні, тому що може бути, тому що він думає про своє виживання. З Нуліфаєром ти нібито і класно атакуєш. Що там, 9 армора чи скільки? Ну, так, трошечки ой, є. Ой, розійшлися. Але підв'язали СФа. Де вперед, куди ти йдеш? БКБ не натискає! Він зараз натискає БКБ, намагається вижити. У нього Оракл за спиною, тому так гра впевнена, Оракл підставляється сам. Тому що побіг допомагати Верці. І Оракл помре, він намагається звідси вийти, але це нічого не вирішує. Ультимативна від Дарквілу витрачена, теж Терорайз був. Ну це жахливий момент. Чому вперед побіг тут взагалі... Втюни на шло, красава. Не зрозуміло. Воріка чіпляють, Ворік без мани залишається взагалі. Борік теж може померти зараз, поки витягають його, але це має бути рошан для пітьми. Чол на верці в соло зараз. Для ворожої команди, правда? Ну дивний рух був, дійсно. І через це Оракл побіг за ним, підставився. Він ще цікаво, без Вінрана зайшов вже потім файт, бо він на кулдауні був. А, віддали ультимейт Оракла Рубіку, якщо що. О! Краса. Ой-ой-ой, ну навіщо ти це зробив? Ну всі шанси були виграти тут. Ну, я думаю, що вони і поки залишаються, просто що епізод тільтовий, дійсно. Епізод, який може... Мені здається, що мужик на міді в них, ну, трішечки підпило. Чіра Джуніор? Угу. Чого так? Вони якось дивно грають. Ну, під пивом, під пивом. Можливо, такі, щоб засуджували. Можливо, не під пивом, а ще під чимось, я не знаю. Друзі, друзі, ой-ой-ой, що це я бачу на екрані? Бафік, що це? Це збір для Кракену! Кракен, це супербойові хлопці. І дівчата, звичайно, допомагайте їм, будь ласка. Збір для спецпідрозділу Гурмоу Кракен. Ціль 550 тисяч гривень. У вас тільки що на екрані був QR-код. Долучайтеся, або буде зараз пан модератор спамити посилання. Переходьте, скільки у вас є можливість задонатити, донатьте обов'язково і підтримуйте ці дуже важливі збори. Так, Торменту розбирають ванвін. Шард випадаєш від Інстронгу. Ну і Аганім майже готовий вже у Клауда, як ми бачимо. Потім в нього ще з'явиться оцей гарпун, буде під Rolling Thunder підтягувати героїв. І МКБ на Есефі. Тепер ця турель буде стояти і вбивати ВР. Тепер першочергово треба фокусити саме цього героя і вбивати його, оскільки він буде розбирати вас дуже швидко. Мені здається, ітемізація праворуч краща у гравців. Угу, МКБ купив Есеф, Кірасу купив Найкс. Крімсон з'явився у Клака.
просто, от, як на мене, вони дуже гарно, кожен з них дуже гарно підібрав артефакти. Ну і, звичайно, тут кайфує офлейнер, коли всі так збираються. Купив манту і шаблю. І все. Я керрі. Коли в тебе тіммейти все купили. Так а що, на минулі морф так само такий? Так, зручно я грати. Зручно грати. Я керрі. Ну, я ганім вже готовий у пангу. Демеджу стане ще більше. Неприємностей у Night Pulse також не менше є. Намагається вбити клокаш в Дейко. А де він дівся взагалі? Тепер треба якось рятувати Оракла, але занадто багато шкоди Клауд завдає. Стрибає вперед, же даблкіл для Клауда. Він просто сам практично сапортів буває. Так йому трошки допоміг тут Найкс, але основну левову частку шкоди саме Панго завдає. От саппортам проти цього грати дуже неприємно, як ми бачимо. Ну і False Promise Рубіка все ще зберігається. Активація теж була. Так, тепер тут можна забрати Торментора, забрати Т2, взагалі без проблем. Вже оця перевага відчувається насправді не як 6 тисяч, а десь 10-12, я думаю. Важко якось проти цього файтитись, і дійсно цей правильний вибір артефактів дає величезну перевагу команді. Праворуч, в нього вже всі таланти взяті на шолдкраш. Так, Романе, але якщо вміло тримати лінію оборони, то все може бути. І камбек можливий, друзі. Вболівайте за свої улюблені команди і тримайте лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Сільвер далі буде собі брати на ЕСФі. Буде виробати ще й посилочки додатково. Ну і ДПСу собі, звісно, він додасть теж дуже багато. Можна було б заігнорувати цей предмет, взяти собі якийсь Дедалус, та взяти собі якийсь Сатанік, можливо. Варіантів є ще декілька. А тут вже майже глипнір готовий у Ембера. Я дивлюсь, він собі Атосік придбав. Там смок натисли на трьох героїв. Будуть зараз виходити. О, а Єгі зараз, до речі, сплющений, як цей, як піки 24 і 23 в капітан моді. Зверху. Так. Виходить Ворік, його може зараз підчепити. Гакшот пішов, врив від Пангольєра. Ну і дуже швидко розбирається вони з цим. Ембер Спірітом, байбека в нього немає, оскільки він витрачав гроші зараз на придбання Атоса і на грейд Глейпніра, тому будемо з вами зараз дивитися за тим, як Night Pulse намагатимуться в чотирьох дефатись в топі. Можливо, просто є сенс продати цю вежу. Камі стрибає дуже непогано, намагається вони Найкс дуже швидко вбити. Можливо, вдасться, до речі, це зробити. Та, дійсно непогано, але відразу під сейв від Рубіка ми бачимо. Ну і Найкс в кінцем випадку виживає. Тут напад був непоганий, але демеджу ми бачимо через Крімсон не вистачило. Крімсон, Кірас, дійсно, всі підсейви можливі і витягнули свого тіммейта. У Клока є ще банер, якщо буде активація зараз Гліфу, ну вже і не буде цієї активації, схоже за все. Поки не розіб'ють банер. Розбили банер, Гліф активовано, Камі відходить. Може зараз якось почепити Чіру Джуніора, у нього є Гіда. Сенсу небагато. Ну, тір 3 поки не зламали, але гліф вибили. Ван Він продовжує знаходитись на території суперника. В трикутник іти небезпечно. Можливо, Вітюн іншої думки. Сатар вже готовий, таке враження, битися, аби побачити героїв суперника. Але їх не видно, на варді пробігли Ван Він і пішли собі у свій ліс далі. Отже, можна прийти в трикутник зараз, продивардити, що там навстановлювали Ван Він. І гра продовжується. Швидко отак от з наскоку не вийшло забрати сторону хлопцем з Ван Він. Агнім, да, робить. Ну, такий в нього, знаєш, типу не ДПС артефакти, але при цьому він на імпакту дуже багато вносить в файті цими предметами. Ну так, але ми цю тему піднімали, верху не завжди, ну от, нормально буде застрибувати, не завжди вийде взагалі. Тому що верка мобільний герой достатньо. Та правильно він збирається, на нього СФ оцей з міду купив керрі артефакти і буде керрі справжнім. МКБ, кріти він там збирає, тобто тут на Ексу треба ледь не фронтлейнером бути. Наряду з Панго, але Панго він теж такий, я нібито і фронтлейнер, але нібито і демедж-ділер. Коротше, все в них змішалось, коні, люди, все одночасно. Тавре виходить? Так, саме так.
вони сідають за кермо. І збирають агані. Прикольно. В тебе дуже розумні жарти, ти знав? Та ні, це взагалі не жарт, це правда. Збираються під смаками ван-він, шукають момент. Ну, до речі, обсервер залишився біля трикутнику, він трошки нижче стоїть, його не знайшли. І от зараз побачили там героя, це Dark Willow. Знову бачать, настрибують на Слардара, той БКП намагається вийти. Стоять коги, демеджу багато, Чіра Джуніор просто знищує камінь. Одна проблемка, Світенстрон забрав собі просто Corrosive Haze. Так, було таке. Це коли вони ще на хайграунд піднімалися. Тепер, ну, якщо ви підставляєтесь під Corrosive Haze плюс Есефа, щасти вам, насправді. Я не знаю, що вам робити на цій карті. Він просто буде вас за лічені секунди вбивати. Плюс Пангальєро, це теж демедж буст, не забуваємо, все фізика. Т2 в міді зараз впаде дуже швидко. Насправді можна спробувати зайти на Т3, але там в топі... Ну, там, дивись, Ворік ламає. Так він нормально ламає, подивись. Більше половини вже зніс. Жесть! Алло? А чому так багато демеджу? Окей, це не бентежить, поки ван-він, можливо, вони недооцінили цього моменту. Вітюн помирає, от чому недооцінили. Тому що вони просто знищили Вітюна, і зараз заберуть також Оракла. Він там лікується, як... А що він робить? Він не лікується, він на ворога кастує. Тоді помираєш точно. Гедлайк вже у Клауда, даблкіл. Цей Панго дійсно дуже ефективно спрацював в даній грі. І заходять на другу сторону. А не зупинити там Воріка, він паралельно ламає першу. Там, щоправда, є деяка проблемка, що стоїть тір 2 в центрі і знизу, і більше нічого він зламати не зможе. Але він повернеться до команди на захист третьої сторони. Це вже точно. Молодець. Сатанік у СФа з'явився і Владмір у Клокверка. Взагалі, мені дуже подобається, що Клок в цій грі зібрав. Купив Крімсон, купив Владмір. Тобто, респект. І нічого не треба. От реально, просто Крімсон, Владмір. А ліворуч таких героїв немає, що таке зберуть. Слардар там, я цей БКБ, Аганім. Ого, стрибок, реакція непогана була, але Чіражуйно під фокусом намагається його забачити, вбивати, демеджу бракує. Крімсон працює, все працює, Камі не може взагалі нічого зробити, він не пробиває Есефа. Там ще й Сатанік зверху залишається, тому проблем ніяких, Есеф все це проживає, від вона теж ходи не вистачає. І можуть хоча б вбити Пангольєра, але в цей час втрачають останню сторону, і мега кріпів отримують ван-він, розвертається на Ікс. Він не хоче відходити ультимативно від Есефа, забирають Ембер Спіріта, у нього є викуп, стрибають вперед, вбивають також Оракла, це на Ікс впорався з ним. Якось Ворік тут чіпляється за епізод після байбеку під БКБ, але демеджу занадто багато у Есефа. Це вже тріпл кіл для Чіри Джуніора, і ми, друзі, максимально близькі до серії Наві, адже ван-він все буде доводити тут до перемоги. Гра фактично завершена, залишається оформити це юридично. А стрибують вперед. Ну не можуть, просто не можуть. Вони не пробити швидко не можуть, не витримати демедж не можуть. Тобто їм не вистачає як атакуючого елемента, так і захисного елемента. Просто чудова ітемізація гравців праворуч і гарна реалізація свого драфту.